Слава Богу! Ми дуже раді бачити вас в нашій церкві. Ми дуже раді, що Бог, Ісус Христос, Він є тут, Дух Святий. І ми хочемо прославляти Його. Ми попросимо вас, давайте піднімемося і будемо співати для Божої слави. Господу, один молодий юнак, який через небезпеку смерті, покидаючи свою рідну домівку, покидаючи своїх батьків, тікаючи до чужого далекого краю, попереду невідомість, не знає, що його очікує в майбутньому, стомлений, лягаючи на землю, щоб відпочити, кладе під голову каменя і бачить дивне видіння, бачить дивний сон,
Він бачить відкрите небо, бачить сходи і бачить ангелів, які спускаються додолу і піднімаються до неба. І він зрозумів, ставши, сказавши: я й не знав, що тут на цьому місці дім Божий. Алелуя! Можливо, ти прийшов на це місце і ще не розумієш того, що це місце є святе. Тому що на цьому місці присутність Бога живого, Бога доброго та милосердного. Цей молодий юнак ще не знав, що попереду в нього досить складне життя. Він не знав, що неодноразово його будуть обманювати, будуть над ним сміятися. Він буде переживати спекоту дня і холод вночі. Його будуть переслідувати. Але він чітко зрозумів на тому місці, коли, взявши того каменя, взявши того оливу, висипав, що віднині і до віку його буде чути небо. Тому що він зрозумів, комунікація з престолом Бога живого відкрита для нього. Слава нашому Господу! Я хочу тебе запевнити, брате мій, сестра моя, що ти прийшов на це місце, де тебе вислухає небо, де ангели сходять, щоб взяти неміч твою, щоб взяти біду твою, щоб взяти проблему твою і понести до престолу Бога живого. Слава йому за це! Усвідом те, що на цьому місці вуха Бога живого нахилені, щоб вислухати твою молитву, щоб відреагувати на тебе, щоб благословити тебе, щоб вилити святе своє помазання, твоє життя. Щоб ти не мовчав, тому що ти належиш до живої церкви, власність Божої, алелуя, яку він викупив, оправдав, він змилосердився над нами. Скажи: слава Ісусу Христу, що жереб спасіння випав на долю мою, що я є спасений, що мене чує Господь, що він знає життя моє, він контролює хід мого життя і стук кожного удара серця під контролем неба. Слава Ісусу Христу! Прославим нашого Господа, що ми в домі Бога живого. Алілуя! Або, Отче, ми вдячні тобі, що ми з тобою. Я вдячний тобі, мій Бог, що ти чуєш молитви наші. Або, Отче, я дякую тобі, що ти є з тими, хто кличе до тебе в щирості серця. Алілуя! Слава! Слава! Слава тобі! Або, Отче! Або, Отче! Я знаю, що ти є з тими, хто довірив себе тобі, хто віддав себе в руки твої, хто сьогодні живе з тобою, хто сьогодні повний сили і духа твого. Алілуя, слава тобі! Або, Отче! Або, Отче! Слава! Слава! Слава тобі, Господь! Виливай свої рясні потоки на кожне серце, хто є в домі твоєму, хто переступив поріг молитовного будинку. Нехай він війде в ці потоки води живої. Гарбедолаудис, сила Божа! Ти готовий, Господь, благословити! Ти милосердний та добрий наш Бог. Ми в ім'я Твого Сина Христа Ісуса, Спасителя нашого, в цій молитві ми приходимо до Тебе найпаче з хвалою в серці і з подякою за всі милості та ласки, які Ти проявляєш в житті нашому. Не мов бути та роса, яка сходить щоранку. Твоя любов та благословіння обновляється в житті нашому, і ми кажемо тобі щиро дякую. Ми вдячні тобі. Ми кажемо тобі спасибі за все те, що ти робиш в житті нашому, а найпаче, що ти відкрився для нас, що ми є твої діти, що наші імена відомі тобі, ти їх записав в книгу життя. Ми дякуємо тобі, що через жертву твою, Голгофе, ми примирились з Отцем Небесним.
що в нашому серці царює мир та спокій, що в нас є Дух Твій Святий, і що ми пізнали Твою святу досконалу волю. Хоч наше життя складне буває порою, бувають різного роду немочі, проблеми, але ми приходимо до Тебе з надією в серці, з вірою, що Ти той Бог, який співчуваєш немочам нашим. Ти розглядаєш проблеми, Ти вирішуєш, і ми торжествуємо, і ми свідкуємо про те, що з нами є Господь. Алілуя! Алілуя! Що нас чує небо, що в нас є ці комунікації з престолом милості та ласки Твоєї. Слава Тобі! Я знаю, Господь, що майже кожен на цьому місці може сказати, а я знаю, мій Бог є живий Бог. Алілуя! Я знаю, що багато хто скаже неодноразову поміч і ласку. Я бачив мого Господа в своєму житті, і це є велика Твоя любов до нас. Ми дякуємо Тобі, що в цей недільний день ми зібрались навколо Тебе, що центром цього збору є Ти, Господь. Слава Тобі, що Твоя присутність є на цьому місці. Ми хочемо, щоб Ти благословив це служіння. Кожну пісню, яка буде лунати, нехай буде під Твоїм святим помазанням. Слово привітання благослови. А ми хочемо в єдності, в дусі, в гармонії бути в славі Твоїй, на Твоїх висотах. Ми вдячні Тобі, що можемо нагадувати ці дати, що 10 років, як побудований цей молитовний будинок. Я знаю, тут було багато чудес, тут було багато молитов звершено, а найпаче, саме це велике чудо, коли серця грішних людей навертаються до Тебе. І ми дякуємо Тобі, що і сьогодні ця праця продовжується. Хвала Тобі, Господь, що і сьогодні є слова покаяння, що і сьогодні Ти свою любов проявляєш до тих людей, які вже покинуті суспільством і навіть людьми рідними. Це велика Твоя любов. Ми вдячні Тобі, що Ти вислуховуєш наші молитви, Ти чуєш нас. Будь прославлений, будь возвеличений, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Що ти зробив, я дякую за твій хрест, за кров, що ти пролив, я за тобою йду, куди б ти не вказав мені, я славлю тебе і лиш тебе люблю. Хай ти вогонь, все спалить, що для тебе зайве. Дякую за перегляд!
Після такої гарної благословенної пісні тільки хочеться казати: слава, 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 слава Ісусу Христу! Він достойний, Він достойний, Він достойний прийняти хвалу, честь і поклоніння. Йому вся слава, Йому поклоніння. Він зробив нас достойними бути сьогодні на цьому місці. Він це зробив в нашому серці, в нашому житті, що ми як діти Божі, як народ, омитий кров'ю Ісуса Христа, є на цьому місці і можемо дякувати Йому за те, що добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Братя, церква, дякую, що запросили на це таке гарне, урочисте, благословенне свято, тому хочу передати вітання і благословіння від Української Євангельської церкви Віфезда, щоб Бог рясно вас благословив, і любов Божа, Його благословіння, Його дари, плоди нехай будуть видні і нехай супроводжують. Знаєте, є благословенне таке слово написано, каже: пам'ятай цю дорогу. Знаєте, і дуже приємно, коли ми вміємо пам'ятати цю дорогу, яку вів нас Господь. Як Він вів, як Він робив, як Він діяв, як тут кажуть, будувалося, знаєте, коли та цеглина складається до цеглини, коли вже бачиш, вже залитий якийсь фундамент, і думаєш: слава тобі, Господь, ти благословив, дивишся, вже стіни звели, вже дах накрили, і коли вже внутрішньо робиш, думаєш, ну, там вже легше, то вже таке завершення, вже так, щоб було все гарно, знаєте, оцю дорогу пам'ятати. Я вірю, що є історія, яка тут, як воно будувалось, і брати, які вкладали себе, церква, яка тут є, які вкладали кожну свою лепту, ту, яку Бог дав на серце, зробити вміння, таланти, дари. І воно приємно, коли ми можемо згадувати перед Господом цей перший момент, коли ми поклали цей перший камінь, можна сказати, цієї великої будови. Але найбільше, найдорогоцінніше – це, брати і сестри, це ми з вами, які знаходимося сьогодні в цьому домі молитви прекрасному. Ми, як це живе каміння в руках Ісуса Христа, ми, як ця запашність перед Ним, і ті молитви, які заносяться на цьому місці. І вже тих 10 років, скільки молитов було занесено, проповіді сказано, скільки хвали було занесено перед Господнім ім'я, як з молитов, так і з пісень во славу Господню. Слава Йому! Слава Йому! Слава Йому! Це Його милість, це Його любов, це Його устройство. І сьогодні приємно бути в такій церкві, коли є устройство, коли є такі благословенні брати. Знаєте, Бог тішиться. Я думаю, як написано в Слові Божому, як любо і приємно, коли брати живуть разом. Амінь, брати і сестри. Як воно любо і приємно, коли ми можемо підтримати один одного, прийти, благословити один одного, потішитись і радіти перемогами один одного. Слава Господу! Я вірю, що це може робити тільки сам Господь Бог, Духом Своїм Святим. Це Його любов. І Його любов в нашому серці не може бути інша, як до мого брата і сестри, яке я хочу благословити, сказати: слава тобі, Господь, добрий бо ти, бо був милостивий. І я радий за наших братів Вадима, Віталіка, що вони сьогодні, це служіння буде і для них приурочене, це рукопокладення. Хай дійсно сила Святого Духа, Його помазання проводить. Воно так потрібне нам, брати і сестри. Церква так потрібна, наші молитви для тих братів, які стають на це місце, тих братів, які будуть звершати священну дії. Нехай воістину Боже помазання, Божа сила спочиває на них. Нехай ви зростаєте як численно, так і духовно. І ті роки, я вірю, що це історія, воно завжди щось має те, що ми можемо переглянути, зробити якийсь аналіз свого служіння, своєї праці, своїх дій і планувати ще краще. Знаєте, трошки, вроді, короткий час, не був у вас в гостях, дивлюся, приємно, коли там які зміни прийшли, там які зміни прийшли. Вроді маленькі, але воно рухається. І я дякую Господу, що така є гарна церква в цій місцевості, де діти Божі можуть збиратися на цьому місці і славити ім'я Господнє. Нехай Господь вас рясно благословить, нехай, як ми співали в цій пісні, нехай сам Ісус Христос Духом Своїм, нехай будує і устрояє цю церкву, адже Він голова цієї церкви, коли Він буде приходити за нами, брати і сестри, і буде це підхоплення. Будьте благословені, ви, ваші дім'ї, сім'ї. Нехай на цьому місці пробуває Дух Божий. Нехай ті молитви і ухо Господнє буде таке низьке до тих, хто призиває ім'я Господнє. Будьте благословені Богом. Амінь.
Слава Ісусу Христу! Мені дуже приємно знаходитися між вами. Не знаю, як вам, але мені тут добре. Слава Ісусу! Я бачу знайомі лиця, навіть моїх родичів бачу тут, і мені це більш приємніше навіть. Саме більше мені приємно, що коли я зайшов під покров цього дома, я відчув, що Господь пробуває на цьому місці. Слава Ісусу Христу! Мене звати Доріал, я приїхав з моїм батьком або єпископом, старшим пастором Чернівецької Української біблійної церкви, або не Чернівецької, а Української біблійної церкви, і мені приємно також бути на служінні старшою людиною за 70 років, а я відчуваю себе як хлопчик біля. Дякую, що ви мене взяли сюди. Дякую. Я хочу в присутності Господній нагадати те, що Ісус Христос, ходячи по землі, учив людей. Люди способні декотрі речі забувати, привикати. Ісус спустився на землю, щоб нас учити. Євангелія Марка, 11 глава і 17 вірш. Ісус учив їх і сказав так: «Дом мій, дом мой, дома молитви наречеться для всіх народів». Слава Ісусу Христу! Це святі слова. Написано далі, там теж дуже важливі слова. А ви зробили його. Ми повинні розуміти, що хоча ми вкладали свої гроші в цей дом молитви, вчора вечором ми мали таку добру бесіду, можливо, хтось пожертвував багато, можливо, хтось менше, але ми в свій час уложили у цей дом молитви. Но Ісус каже, це дом мій молитви для всіх народів. Слава Ісусу Христу!
Я не маю багато часу, але хотів звернути нашу увагу до нашого прапрапраотця Авраама. Колись Бог звернувся до нього, і він був із Ура Халдейського, він був не із народа Божого, як сказати, вибраний, але Господь звернувся до нього. Був час, ми всі ми, незалежно від нашого стану, багатства, віда, лиця, родства, ми всі блукали у цьому світі, але добрий Бог помилував нас. І явився Бог до Авраама і сказав: вийди із Ура Халдейського, вийди із дому отця твого, вийди від ідолопоклонства, вийди з цього світа, іди в обітованою землю. І написано, що Авраам вийшов і йшов, не знаючи куди. Ми сьогодні знаємо, куди ми йдемо. Но Авраам на той час не знав. Потім він узнав і вірою йшов, що заставило його вийти, іти в країну, де він не знає, дорогу не знає. Бог вів по-різному Авраам, тому що, не, знаєте, деколи слухався забагато Сару, жінку свою, попав в неприятності, но так стається. Но Бог вибрав його і каже, 17 глава каже: «Я Бог всемогущий, ходи предо мною і будь непорочний». Дальше каже: «Я поставлю завет мой между мною і тобою, і весьма розмножу тебя». І пал Авраам на лице, і Бог продовжав говорити з ним і сказав: «Я, вот завет мой з тобою, ти будеш отцом множества народов, і не будеш ти більше називатися Авраамом, но буде тебе ім'я Авраам, ібо я зделаю тебе отцом множество народів, і весьма-весьма розположу тебе, і проведу от тебе, произведу народ, і цари произойдуть от тебе». Якщо ми уважні були до текста, тут говориться, що Бог каже Аврааму: «Ходи передо мною, слухай голос мій, довіряйся мені, і я зроблю тебе отцом множества народів». Шановний народ Божий, не задовільняйтеся на своїх, на наших ідеях. Не зупиняйтеся на нашому зору, ідіть вірою. Цей дом молитви, який так дорого коштує, і не всі люди сьогодні в Америці можуть дозволити таке багатство мати. Вас Бог благословив. Зробіть, щоб цей дом молитви був названий так, як Ісус сказав. І не тільки для нас. Один бізнесмен недавно сказав: «Я хочу вложити мало, а використати з бізнеса дуже багато». Ісус віддав своє життя за людей, щоб люди мали це місце поклоніння. Не будемо перетворювати його, а залишимо, як Ісус мав видіння, дом молитви для всіх народів. Хочеться, щоб тут і вранці в 10:30 люди поклонялися, і в другій годині, і в п'ятій, і в шостій, щоб незупинно із цього місця лунала Богу хвала. Якщо ви згідні, скажіть амінь. Дом мой, ми претендуємо деколи на наші права, на наші гроші, яких ми вложили, на наш труд. Я саме більше трудився. Нехай Бог воздасть вам, щоб ви на небі мали нагороду, не на землі. Бог каже Аврааму: «Іди за мною і будь непорочен, слухайся мене. Я хочу зробити тебе, церков, множество народів, що були у вас, отцом множества народа. І я хочу поміняти твоє мислення, я хочу поміняти твоє ім'я. Ти називаєшся Авраам, а від сьогодні надальше ти будеш називатися Авраам, множеством 2A по-російськи, по-українськи». Бог не хоче, щоб ми зупинилися на зеркалі бачити самі себе.
Бог хоче, щоб ми давали в оборот то, що є Боже. Я хочу, щоб від тебе, Авраам, произойшло багато народа, вожді. Я хочу поміняти твоє ім'я, Авраам, отець множества народа. Дай, щоб ця церква в Каролайні, в сад Каролайні, була для множества народів. Щоб ми не зупинилися на нашому, а зробили, що є определення Боже, воля Божа, і це є Слово Господнє. Це перша частина, я радий за ній. Друга частина, ви будете мати рукоположення братів на служіння, і це є дуже важливо. Коли Авраам або Аврам послухався Сару, сталося те, що появилося дві нації, два народи, які воюють. Я хочу застережити нашу увагу. Бог сьогодні дає помазання і силу, і владу служителям. І я хочу ваш церков, Слово Боже каже, що Бог поміняв Авраама на Авраама. Можливо, ви бачили Сережу, Володю, я не знаю, як називаються наші брати. Можливо, ви бачили людину просту, бізнесмена, можливо. Від сьогодні на далі Бог міняє статус определення у цьому обществі, в цьому зібранні. І коли буде проходити ця жінка, ця людина, ці діти, щоб ви знали, що Бог міняє статус декотрих людей сьогодні від Авраама на Авраама, отець множества народа. Можливо, ви служили собі, вашій сім'ї, заробляли гроші. Недавно старший пастор, мій тесть, мій батько сказав, ми повинні піти в одну сім'ю на якесь служіння. Я кажу, я маю сьогодні йти. І він сказав важливі слова. Ми не робимо, що хочемо. Ми робимо, що треба. І це є дуже важливо. Авраам, ми маємо свої переживання, своїх дітей, свої сім'ї, свою роботу. Но від сьогодні надалі на плечі цих людей, сім'ї цієї і іншої, на діякона, на пастора, велика відповідальність. Можливо, ви підете на роботу, а вони підуть служити. І як важливо, щоб ви у вашій молитві сказали в множеством числі, благослови, Боже, цих служителів. Я хочу звернутися, як Авраам, як Бог звернувся до Сари, каже, і Сара, жена твоя, вона не буде більше називатися Сара. Вона буде називатися дві Р, Сарая, Сарою буде називатися дві Р. Чому? Тому що приходить на її плечі багато відповідальності. Я залишаю діток вдома, 5 діток нам Бог подарував, одного зятя. І я уїжджаю на цілий день деколи. І десь у середині там, можливо, якесь недовольство може бути, але я хочу, сестри дорогі, сьогодні Бог кличе не тільки Авраама і міняє не тільки ім'я Авраама на Авраам, но Сару Бог кличе і каже, і Сара, жена твоя, вона буде називатися благословеною, тому що від неї произойдуть теж народи. Аврааму Бог сказав, я произведу от тебе. Не ми великі діятелі, не ми висказуємо свою способність, а Бог бере в уділ, Бог дає силу, Бог кладе помазання і відповідальність і каже, я буду производити от тебе, великий народ. І Сара, жена твоя, Бог міняє ім'я. Дуже важливо, щоб коли ваш муж буде служити тут, як важливо, щоб хтось молився там у лавочці, щоб галстук, знаєте, не був так одесь. Як важливо, щоб все було хорошо, щоб дітки не підбігали і не кликали за «тато, хочу їсти». Це велике служіння. Шановний народ Божий, коли будете молитися, коли Бог вас благословить, і ви будете мати достаток і більше, чим достатньо,
Не забудьте про цих служителів, які залишають все і йдуть моляться за хворих, ідуть благословляють ваших діток, ідуть благословляють, коли ж вони женяться, коли, можливо, у них і переживання, і немає миру. Не забудьте про цих людей. То Бог кладе на служіння. Написано, що Он приділив на служення. Відповідальність не тільки на служителях, відповідальність на всій церкві. Будь ласка, не забудьте, ми всі народ особений, взятий в уділ. Дом мой і в домі моєму є порядок. Будьте благословені. Амінь. Мир Божий вам. Слава Ісусу Христу. Більше відповідають. Знаєте, я розумію по-українськи, говорю по-русски, розумію по-румунськи, по усіх язиках. Брат Доріал сказав важний стих. Якщо можна, щоб ви висвітили, браття, пожалуйста, ще раз. Якщо над цим стихом можна цілу проповідь говорити. Обратіть увагу, це для всієї церкви, цей стих. Я буду сьогодні співати, хочу вместе з вами маленьку поставити у той, знаєте, у той огонь, у той жертвенник для Ісуса Христа. У цим стихове дуже важливо. Читайте по-русски, по-англійськи. Це дом не ваш. Браття, сестри, ті, що участвували, це дом не ваш. Це дом должен бути Ісуса Христа. І Ісуса Христа цей дом. Для чого? Щоб кожна людина, котра прийшла сюди, вона должна молитися. Це особливо братям теж це. І щоб кожна для всіх народів, хто би не прийшов сюди, русський, українець, молдован, він почувствував, що це дом Ісуса Христа. Що він прийшов не у вашу церкву, а він прийшов у дом Ісуса Христа. І почувствував, що тут є Дух Святий. Ми хочемо сьогодні заспівати пісню. Нас пригласили теж сюди, в цей прекрасний молитвий дом. І ми будемо піти на русском языке. Я думаю, що всі розуміють, чи ні? Цю пісню ми перевели з румунського язика. На український ще ми не перевели її. Нам треба хорошо, щоб хорошо розумів по-українськи, щоб, якщо вже заспівати на українській мові, щоб вона була дійсно грамотно. Ну, скільки ми могли перевести на русський язик, то ми будемо співати на русській мові. І ці слова, які є в припеві, я хочу, щоб вони коснулись з кожного серця, а особливо братів, вони вдохновили в служенні перед Ісусом Христом. В припеві говориться: «Стань твердо, церков Божья! Стань твердо и ободрись! Возьмите факел веры и в бой за Христа вступись! Ведь Дух Господень с нами! Он поможет нам в бою! Стань твердо, церковь Божья, я в бой за Христа пойду». Жизнь пробегает быстро, бежит, словно чел по воде. Бежит и не подвластно изменить что-то нам в судьбе. Если преклонишь колени и попросишь сил у него, он даст тебе победу. Пошлет своего. Стань твердо, церковь Божья, стань
себе возьмет. Невеста, приготовься, светильник поправ ты свой. Долей в него ты масла, чтобы не жалеть потом. Стань тверда, церковь Божья, стань тверда и ободрись. Возьми ты факел веры и в бой за Христа ступи. Нам в бою. Стань твёрда, церковь Божья, я в бой за Христа пойду. Стань твёрда, церковь Божья, стань твёрда и ободрись. Возьми ты факел веры и в бой за Христа вступи. Иду Господень с нами, может нам пою. Стань твёрда, церковь Божья, я в бой за Христа пойду. Великая встреча будет тех, кто войдут туда, в город Иисуса. О, неземная там краса, но будет и разлука с теми, кто жил для себя, кто отвергал Иисуса. Погибнет он навсегда. Стань твёрда, церковь Божья, стань твёрда и ободрись. Возьми ты факел веры и в бой за Христа вступи. Иду Господень с нами, Он поможет нам в бою. Стань твёрда, церковь Божья, я в бой за Христа пойду.
Радий, щирі, веселі, часом почалі. Ми одні, ти, це спасіння, а ключі на лісту наречена. Тіло Ісуса, всех Його, всіх наохай. Його мисі, чисті, святі, Духу народжені ми згори. І ніхто гання полюбив, серде ліхи. Слава Господу, дети Божьи, Церковь Божья. Я приготовила стих, чтобы славить Бога, про любви. Писатель рассказывает, как любить и кого любить. А сейчас, сестрички, для вас. 10 заповедей.
Один раввин писал книжку для своей дочери и писал 10 заповедей, как быть хорошей женой. Первое. Будь осторожна, когда твой муж сердится. В этот момент не будь ни веселый, ни сварливый. Улыбайся и говори тихо. Второе. Не заставляй своего мужа ждать еду. Голод – отец гнева. Третье. Не буди его, когда он спит. Четвертое. Будь осторожна с его деньгами, не скрывай от него свои, как бы, сбережения. Пятое. Храни его секрет. Если он любит хвалиться, даже это вы держите в секрет. Шестое. Не одобряй его врагов и ненавидь его приятелей. Седьмое. Не возражай ему и не утверждай, что твои советы лучше, чем его. Восьмое. Не ожидай от него невозможного. Девятое. Если ты будешь внимательна к его просьбам, он станет твоим рабом, и тебе будет хорошо. И десятое. Не говори ничего такого, чтобы задевало бы его. Если ты будешь обращаться с ним, как с царем, он будет обращаться с тобой, как с царицей. Будьте благословенны, может, что-нибудь поможет вам. Любите всех, и грешных, и святых. Любите всех, и вставших, и упавших. Любите дальних, и своих родных, и преданных, и попричах сбежавших. Любите гордецов и свастунов, непослушных так же, как послушных. Любите всех, как любит Дух Христов. Любовь такая, стены все разрушит. Любите всей душой не на показ, когда никто не любит, вас любите. Когда не все любить, то каждый раз к Голгофскому кресту скорей бегите. И продолжайте каждого любить той искренней любовью, обретенной любовью, что способна оплатить чужих долгов огромных список черный. Любите всех, предела нет любви, любите, как сыны иного царства, спасенные, омытые в крови, любите всех, дарите вы богатство, которое Христос вам подарил. Позвольте, чтобы через сердце ваше наш щедрый Бог любовь свою излил, и та любовь из вас текла все дальше. Любите всех, особенно таких, кого любить обычных сил не хватит, и потому Бог шлет детей своих с посланием небесной благодати. Бог шлет своих, чтобы зло остановить. Бог шлет своих, чтобы грешный свет увидел. Бог шлет своих, чтобы сердце исцелит. Бог шлет любовь и говорит: примите. И если мы с любовью не пойдем, и если мы в любви других откажем, то очень сильно Бога подведем. И можем царство, Божье царство людям не покажем.
Любите всех, Бог силу даст любить, Он сильный, Он сам любовь сердце наполняет, когда мы для Него решаем жить, когда душа лишь Божьего желает, когда мы каждый день у той скалы пьем ту любовь Господню святую, то, несмотря на то, как малы мы, ко равнодушие зло нас атакует, мы сможем всех любить до одного, святых и грешных, добрых и жестоких. Любовь не наша, но любовь его не сможет, не смотрит на изъяны и пороки. Христос любви достаточно. У Христа любви достаточно на всех. Любите всех, до каждого тянитесь, а видя зло, смотрите только вверх, за любящее сердце вновь боритесь. Любите всех, сокройте всех любовью, теряйте любовь, новое обретайте, пусть люди не согласны, не правы, но никогда любить не прекращайте. Амин. Слава Богу! Дорогі мої брати і сестри, мені є дуже приємно бути на вашому святі, на вашому торжестві. Я думаю, що всі, хто люблять Господа, хто пізнали Його дорогу спасіння, їм є приємно мати спільність, мати єдність і тому подібне. Мене звуть Захарюк Петро. Я один із пресвітерів Української біблійної церкви, помічник брата Ілії Мануеля, єпископа. Ми разом трудимося вже роками. І скажу вам щиру правду, мені дуже приємно було приїхати сюди до вас. Хоча ви бачите, що я підірвав позвонка, але тяжко ходжу, але то не мішає славити Господа. Я маю бажання, друзі мої дорогі, зачитати 3 місця Священного Писання, щоб менше говорити, тому що час катастрофічно біжить. Перше місце – це буде Матвія, Євангелія, 24 глава, 45 вірш, такі слова. Хто ж вірний, розсудливий раб, якого Господь його поставив над слугами своїми, щоб давати їм їжу вчасно? Блаженний той раб, господар якого, прийшовши, знайде, що він робить так. Істинно кажу вам, що над усім маєтком своїм він поставить його. І друге місце буде то... Перше послання апостола Павла до Тимофія, 4 глава, 14 вірш, такі слова. Не занедбуй благодатного дара в собі, що був даний тобі за пророцтвом і з покладанням рук пресвітерів. Про це піклуйся, у цім перебувай, щоб успіх твій був явний для усіх. Уважай на самого себе та науку, тримайся цього, бо чинячи так, ти спасеш себе самого і тих, хто слухає тебе. І третє місце, то є Дії святих апостолів, 20 глава, 28 вірш, такі слова. Тому пильнуйте себе і всю отару, який вас Дух Святий настановив єпископами, щоб пасти церкву Божу, яку він придбав кров'ю своєю. Амінь. Я думаю, ви прекрасно розумієте, що ці місця стосуються цього торжества, на яке ми приїхали відносно рукопокладання. Але оскільки у вас юбілей сьогодні, то мені хочеться також привітати вас з цим десятиріччям, сказати, що дійсно свого часу Син Божий проголосив такі слова, що я збудую церкву, і ворота пекольні не здоліють її. Хоча церква пройшла різні випробування, різні нападки сили темряв, від дьявола. Перша церква пройшла римські інквізиції, пройшла катакомби, амфітеатри.
Ми, наше покоління, пройшло атеїстичний той прес, який вихвалялися, говорили по телевізору, що останнього віруючого ми покажемо по телевізору, і віра, як така, не буде існувати. Не будуть поклонятися Богові. Вони вже давно в сирій землі, а церква Ісуса Христа стоїть. Слава Йому навіки! Тому що Він пильнує за тим. Дозвольте мені поблагословити вас, і щоб на жертвеннику вашої церкви постійно горів священний вогонь. А ваших служителів я буду просити, як вже постарша людина, як написано, сказав Господь до Мойсея, каже, а ти скажи священникам, щоб вони приносили єлей чистий, витовчений з оливкових, з маслин оливкових, для того, щоб горіла лампада у святилищі, і щоб, я скажу ще, горів вогонь на жертвеннику. Будьте благословенні. Господь провів вас, цініть цим і держіться Господа, тому що то ми розуміємо, що в який час ми живемо, ми розуміємо, що то тяжкий час настав. І я, звертаючись до братів, які будуть отримувати це помазання, це рукопокладення, я розумію, що важкий, такий незвичайний час їх обирається на цю працю, але Господь знає, що робить. Ви знаєте, хочеться мені звернути на те, що Ісус Христос, коли учні запитали Його, що, коли Він пояснював за кінчину світа, що має статися в кінці, то Він сказав ті слова, які я прочитав, дорогі брати і сестри, що блаженний той раб, якого Господар поставив над своїми слугами, щоб він вчасно давав їжу їм. Дорогі мої брати, дякони, пресвітера, вам дано те право, той обов'язок, щоб годувати церкву, щоб давати вчасну їжу, щоб овечки не приходили і виходили голодними, виходили збичованими, побитими і тому подібне. Це ми зустрічаємо в нашому житті. Хочеться, щоб пильнувати над тим. Ви мене вибачте, я не маю часу розповсюджуватися, але хочеться залишити декілька думок по кожному місці цього священного писання, де я прочитав. Апостол Павло звертається до Тимофія і каже, я знаю, я пам'ятаю віру бабці твоєї, пам'ятаю віру матері, євниці твоєї, і я переконаний, що вона є в тобі. Але він тут же ж каже, наставляє його і каже, але не занедбуй того дара, якого ти отримав за покладанням рук пресвітерів. Брати і сестри, у вас сьогодні є велике чудове свято. Це говорить про те, що церква продовжує існувати. Раз обираються люди на служіння, значить вони будуть нести певну працю відносно збудови Царства Божого і відносно благоустройства церкви. Брати мої, для священників потрібно дійсно підігрівати той дар. Він каже, не занедбуй. Дар служіння, то як кожний дар Духа Святого, він потрібний зусиль, він потрібний праці, він потрібний благословіння Божого. І в будь-якій справі, особливо в навчанні, в проповідуванні, в звіщанні Слова Божого, священники повинні вникати, вивчати, розуміти істини, глибокі істини Божого Слова і передати це людям. І передати так, щоб люди зрозуміли, а це може зробити Дух Святий. Це тоді, коли священник приходить на алтар Господній, черпає від Бога сили і передає вівцям. Нехай буде благословенна справа Божа. І ми бачимо, що апостол Павло в Милеті, йдучи вже, закінчуючи свою земну цю подорож, йдучи до Єрусалиму, він зібрав, післав в Єфес, зібрав пресвітерів, зібрав служителів і дав того наказу, який я з вами прочитав, що він сказав, тому пильнуйте себе і стадо, яке... в якому настановив вас Господь з пресвітерами. Тут каже епископами, ну то мається на увазі такий переклад, то мається на увазі, що служителями. Друзі дорогі, ви розумієте, багато залежить від священника.
І немало залежить від його дружини. Друзі, дорогі, ви на сьогоднішній день переходите в інший статус. Якщо раніше можна було не прийти на служіння, якщо раніше можна було проігнорувати чим чи іншим, то віднині, коли ви берете на себе цей обов'язок, то ви повинні це виконувати і повинні триматися того. Що таке рукопокладення? Я в двох словах і буду закінчувати. Рукопокладення – це надання права, це надання іншого статусу, що людина має право виконувати священну дію. Людина має право звершувати помазання єлеєм. Людина має право молитися за хворих з покладанням рук, так як каже Яків, що хворий хто з вас, нехай покличе просвітерів, які звершують молитву, намастивши оливою, і добре їм буде. То є обов'язок просвітерів. І ви знаєте, якщо ви довіряєте їм, то вони сьогодні своїм тим, що вони дали згоду, вони говорять про те, що вони згідні покорятися, згідні слухати Бога і служити, любити народ Божий, оберігати народ Божий від лжевого вчення, оберігати, щоб народ Божий не хитався від різного вчення, тому що сьогодні полонить цей ефір, полонить Ютуб, полонить і взагалі проповіді прямі, полонять різними, знаєте, заблудженнями, різними тими гарними обгортками і тому подібне. Але єдина жива віра, вона діє і вона веде до Царства Божого. І тому я, браття, закінчуючи свою промову, хочу сказати ще єдине, що каже апостол Павло до Тита, таке цікаве місце, я не знаю, звертали ви на нього увагу чи ні, він каже, що є такі люди, які цілі доми баламутять і навчають того, що не дає зиску для справи Божої, каже, то таким роти затуляти. Чуєте, священники, ми повинні боротися, каже апостол Юда, він написав короткий, одну тільки голову. Ну він каже, я мав бажання писати вам про загальну віру, яку ми отримали свого часу, але, каже, вирішив за потрібним писати вам, щоб ви боролися за віру євангельську, дану нам свого часу. Брати мої сестри, варто боротися і потрібно боротися. Нехай Господь благословить ваших новообраних, які вже служать у вас, нехай на їхніх головах завжди буде єлей благодаті Божої, і нехай їхня одежа буде завжди світла. Амінь. Від нашої родини, від Смалів, від усіх моїх братів і сестер, нас ще там більше є, ми хочемо взяти цей шанс, цей момент і сказати Vadim, how proud we are of you, how proud we are to have seen you grow, not just as a brother and somebody part of our family, but as a person, as a family man, and of course, most importantly, as a man of God, as you served in church all these years. Є одне слово по-англійськи. Я шукала, як це слово перекласти, і не могла знайти добре слово. Instill є таке слово по-американськи. Impart. Мені Google переклав. Вселити. Прищеплено. Є таке слово українське, да? Прищеплено. Наш тато із самих малих років нас завжди вчив і показував своїм життям, як любити Бога, і не тільки любити Бога, а любити Бога через любов до людей. Він любить навіть зараз сказати, як послужити людям. Ми це так багато чули і бачили на своїх очах, що цей урок, любов до Бога, до людей, вселився в нас. Воно прищеплено до нас і хто ми є.
це стало нашим життям теж. Сьогодні ми бачимо, як уроки нашого тата, любові до церкви, до людей, передаються і не зупиняються. It is incredible, надзвичайно бачити нашого найстаршого брата, як він робить цей наступний крок у служінні. Vadim, your family loves you. Ми завжди будемо твоєю підтримкою, молячись за тебе і твою сім'ю. A river of gladness that pours from Emmanuel's veins. The sinner was plunged beneath the flood and got saved. Since then I walk in forgiveness. All of my guilt was of the past are broken at last. I got saved. Oh, I got saved. I'm undone by the mercy of Jesus. I'm undone by the goodness of the Lord. I'm restored and made right. He got a hold of my life. I've got Jesus. How could I want more? So lost till I fell at the cross and got saved. Oh, I got saved. I'm undone by the mercy of Jesus. I'm undone by the goodness of the Lord. I'm restored and made right. He got a hold of my life. I've got Jesus. How could I want more? Jesus.
твоя неосяжна, о, могутність твоя незміренна, дивно явлена, милість безмежна, кому співає пісню вселенна. Той, хто лані притулок дарує, кожній зірці ім'я нарікає, хто палітру небесну малює, п'ятю всесвіт могутньо тримає. Той, хто є початком усього, кому ангели славу складають, умолився до ясел убогих, став спасінням, якого благають. Пізнавши Бога, прославити Його як Бога. Це є бачення, це є мета людей, які на постійній основі приходять у це приміщення. Це є ціль, одна із цілей наших. Прославити, хвалити нашого Бога. Це є частина нашого життя. Ми славимо Бога справами. Ми славимо Бога поведінкою. Хтось може прославити Бога смертю. Але також у всіх є можливість прославити Бога словами і піснею. Ви зможете завжди побачити і зрозуміти, що на цьому місці є немало людей, які люблять співати. Ми маємо декілька груп, ми маємо хори, ми любимо
співати для Бога і прославляти Його. І коли ми бачимо оцих людей, які стоять тут і прославляють Бога, я вам хочу сказати, що це не вся команда. Це не всі люди, які працюють над тим, щоб тут прославлялося ім'я Бога. Ось там, якщо подивитися, там звукооператори. Вони також докладають до справи прославлення Бога. Там є інші, хто пише музику, хто грає музику. І серед них я хотів би звернути увагу на двох братів, яких ми ще сьогодні побачимо ось тут спереду. Це брат Вадим і брат Віталік. Це, мабуть, за годину брат Віталік, наш буде служитель, брат Вадим вже в якійсь мірі виконує службу. Це люди, які немало докладають до того, щоб в цій церкві прославлялося ім'я Боже. Я попрошу Вадим і Віталік, підійдіть сюди. Ось група, в якій ви працюєте, вони хочуть вас сьогодні привітати. Можливо, я забігаю наперед, але вже приймайте привітання, візьміть, будь ласка. Оці конверти, я навіть не знаю, що там, але я відчуваю, що там тепле побажання і любов до вас, і вдяка вам за те, що ви приймаєте велику участь в справі прославлення нашого Господа. Слава Богу! Брати і сестри, долучайтесь, це, мабуть, найкраща доля людини, коли завжди людина прославляє Бога. Будьте благословені! Творець Небесний, щоб ти на його ниві послужив, тобі довірив клад він свій чудесний, що в ним житті своєму дорожив. Паси його овець непримусово, і труднощі він перемагай, бо нагорода жде обов'язково. Важкий, трудися ти для царства неземного, його весь любов'ю ти паси. Нехай Господь твій труд благословляє, не в пильній праці успіх подає, любов і віра в серці хай зростає. Як пастир добрий стадо їх пасти. Паси його овець непримусово, і труднощі і біль перемагай, бо нагорода жде обов'язково, і ти вперед, і рук не опускай. Цей труд тобі доручений є Богом, чесний він хоч дуже є важкий, трудися ти для царства неземного, його овець любов'ю ти паси. Обрушливі поб'ють, під тиском їх забракне сили ти. Ти збережи у серці тверду віру, і Бога силу все перемогти. Паси його овець непримусово, і труднощі і біль перемагай. Обов'язково, іди вперед і рук не
щасний він хоч дуже є важкий. Трудися ти для царства неземного, його весь любов'ю ти паси. Поверніть голову трошки вліво, трошки вправо. Чи не тісно вам, чи з сусідом ви вже знайомі, як ні, після зібрання познайомтесь. У мене сьогодні надважливе завдання. За 15 до 20 хвилин, я хотів би справитись, розказати про десятирічну історію, як ми жили, ще й згадати, як будували, поблагословити служителів. Я не знаю, чи я справлюся. Так що, якщо тільки трошки щось ви побачите, що я перейшов якийсь ліміт часу, простіть мені, бо аж три великих справи у мене буде. Ще одна, яку я хочу сказати. Офіціально сьогодні, о, я давно вже здав, юридично вже давно здав служіння, але перед церквою я якби звіт даю про більш як десятирічне служіння пастором церкви, а зараз я дуже радуюсь, що молоді брати, і в тому числі і син, і родина, беруть служіння. Якщо хтось на цьому місці радий, мені кажеться, я більш радіший за вас. Бог знає серце. І якщо так станеться, дружина розказувала мені одну історію. А я кажу, так ти чого плачеш? Вона каже, я сама не знаю, чого я плачу. Так що, якщо так станеться, що я сьогодні, можливо, і заплачу, і, можливо, пошмаркаюсь, простіть мені сьогодні. Я старався цього скільки можна не робити, бо ми з дружиною, я не бачу, де вона сидить, мені хочеться неї, а там, ну, добре, дякую. Ми емоціональні двоє. І так, я розпочинаю. 10 років промайнули. Просто пролетіли. Направду, дуже скоро. Я ще пам'ятаю, тут пустир, були служителі, ми купляли цю землю, вона була дуже-дуже запущена. Я дивився, чи можна щось зробити. Запросили служителів, єпископи були, прийшли на це місце, там трошки болото було, вода там чуть була, помолилися. Ви можете зараз побачити, з запущеного пустира при Божому благословенні вийшло прекрасне церковне подвір'я, над покращенням якого ми працюємо зараз. Зараз церковне подвір'я оце, це молитовний дім, але у нас ціле подвір'я, у нас 6 акрів тут. Так що хто хотів би приєднатись до побудови або то до покупки, а ви скажете, мене тоді не було, то зараз приєднуйтесь. Ми ставок там робимо, там фонтан має стояти, там газібо має гарне стояти. І ви можете вложити свої гроші і сказати, я хочу там, щоб мій через Боже благословення фонтан був. О, це й не членам можна. Можете, а вас Бог в цьому благословить. І так, як ми будували? Завзято, не розтягуючи. Оце про побудову. Неповний рік від того, як отримали предмети, будинок був збудований. І якщо я кажу «ми», або то якщо скажу «я» займенники буду вживати, то розумійте, що все це projection, перспективи Божої, що це Бог робив через нас. І якщо є комусь якась честь чи слава, то тільки Богові. А ми просто були рабами. А у нас була просто привілегія послужити. Направду, це велика привілегія. Так що спішим. Спішіть робити що-небудь хороше. Спішим, бо то, що не зробимо зараз, то в майбутньому вже не зробимо. І так, іду далі. Що відбувалось на протязі, деякі приклади, на протязі цих 10 років. Ми проповідували здорову Божу науку і старались так жити. У нас гості бували, і немало. Зустрічали
та проважали гостей з пошаною. Більшу половину часу я там стояв. Я за кожного входящого, член не член, я в серці своєму казав декілька слів про Боже благословіння. Ми їх проважали. Це на протязі 10 років було. І нам було приємно послужити. Мені було приємно послужити. Ви трошки вже чули. Дітям було приємно послужити. Членам церкви було приємно послужити. І ви не уявляєте, більшість із вас ніколи не уявлять, скільки добрих компліментів мені приходилось від гостей там чути. І я радуюсь, що Бог удостоїв послужити. Я трошки пізніше скажу, хто-то приходив, уходив. Але ми старалися це робити в ім'я Господа Бога для Його слави. А для нас це було приємно. І так, проходить тих 10 років, а я так швиденько пригощали, це пожива, та пригощали смачною поживою в ім'я Господа. Я думаю, у вас сьогодні буде можливість трошки побачити. Ми немало років кожного місяця ставили столи, приходили гості свої, ми пригощались, і нам це було приємно. Це як печатка, як Марк був такий. Пригостити людину, покормити людину, поблагословити людину. Декілька прикладів ще. Молодь на церковному подвір'ї. Десь на протязі більше 10 років в наших околицях збиралися молодіжні конференції. І бувало так, що по 3 тисячі людей молоді приходило. І одного разу ми помітили таку річ, тенденція така ставалася, що відбувалися зібрання в неділю, і ввечері молоді нема що робити, вони роз'їжджаються. Ви знаєте, якщо молодь зійдеться з різної церкви, з різних церков, ну вони можуть, я би не сказав, щось погане зробити, вони можуть, я так акуратно, дипломатично, можуть не зробити щось доброго. Трошки так м'яко. І ми поговорили з братами, давайте ми їх запросимо на своє подвір'я церковне. Зібрання закінчиться, ми їх запросимо сюди. Сестри, браття, приготовте каву, приготовте солодке. Так як? Так їх багато буде? Тоді багато приготовте. Багато кави, багато солодкого, багато. Так приїдуть різні. Браття всі, вийдемо всі. Що ми зробили? Всі служителі, братерська рада, всі ашери, браття, ви будете від початку, коли будуть молодь заїде, і до кінця, коли останній вийде, так вони будуть довго, і ми будемо довго. І ви нічого не будете казати, ви будете тільки ходити між рядами, люди будуть бачити вашу присутність. Вони будуть між собою ходити, грати, співати, розсуждати, знайомитись, а ви будете махати рукою і казати, хай вас Бог благословить. Ваші слова. І більш нічого. І воно вплине. І ми до кінця стояли там рядком. І до кінця останній, який виїжджав, ми стояли і ми казали, дякуємо, що були на нашому подвір'ї. Хай благословенне ваше життя буде. Проходять роки, я зустрічаю немало людей, кажуть, я пам'ятаю, як ви нас проважали з церковного подвір'я. Браття і сестри, ну хіба це не щастя благословити молодь? Хіба це не радість добрі слова сказати? Хіба це не радість добрі слова почути? Ще декілька прикладів. Пікнік для дітей. Це на протязі 10 років неодноразово бувало. Батьки, привезіть своїх діток, привозять своїх діток. Робимо, допомагають, роблю пікнік для дітей. Вирізаю діткам палиці, посохи, а у нас там бамбук росте, агресивно так росте. Кожному палиця, імена підписую, веду їх туди, подоріж. Я бачу фотографії ті, я бачу радісних дітей, але мені кається, серед всіх дітей найбільша радість була у одної дитини, я як дитина радів. Іду я з палицею, і їх з 20 чи з 30 діток ідуть. Я їх построю в шеренгу. Я їм даю наставлення.
Я їх благословляю іменем Господа там в лісі. Я їм розказую щось трошки. Я їм кажу, якщо на слідуючий рік принесете цю палицю іменну свою, подарунка дам. Проходить рік. Робимо знову. Несуть палиці. Несуть. Є в мене. Мамо, ми забули. Вертаємося. Є в нас палиця. Це церковна, кажу. Це на церковному подвір'ї. Я не знаю, що станеться з тими дітками. Я не знаю, що буде з їхньою долею. Но я пам'ятаю, і ви пам'ятаєте всі добрі вчинки, які вам хтось зробив в церкві. Ці діти будуть пам'ятати. Що буде з долею їхньої, я не знаю. Я не знаю, як батьки далі поведуться з ними. Що ще приємного? Ви побачили, що я про приємне розказую. Я трошки так, чуть-чуть, так пізніше ще неприємне згадаю. Спішу дуже. У мене така стопка є, пачка дитячих малюнків. Дитячих слів. А між іншим, кажеться, цей місяць теж Pastors Appreciation Month, якщо я не помиляюся. Діти написали мені записки. Ви не повірите, більшість англійською мовою. І коли я читаю час від часу, так я емоційний, я плачу. Вони по-дитячому казали добрі слова. Вони казали добрі, згадували добре щось, що було. Воно так гріє, воно так тішить щось добре. Коли ти сієш, воно приходить. О, ви вже знаєте, я не проповідаю вам сьогодні. Приємне згадується, а неприємне я особисто і рекомендую всім забути. Якщо щось колись у вас було неприємне, хтось вам зробив, попробуйте забути неприємне. Приємне згадати, так я живу. Ось 10 років я вже розказав. Та ж не все, правда не все, але дещо деякі моменти згадав. Дякую вірним за вірність. Тим, котрі вірно у всіх обставинах держалися церкви, держалися Бога, підтримували один одного. Я не буду називати ніяких імен зараз, але я вам дуже, дуже дякую. Низький вам земний уклін. Я ціную цим Бог. Я далі зачитаю декілька віршів із Слова Божого. Простіть мені, що я візьму ці вірші. Я не думав, що я цей вірш буду зараз читати сьогодні, але він в моєму пам'яті, в розумі і в вашій, в родині декілька місяців. Філіппіянам, 4 розділ, 9 вірш. Я зроблю трошки корекцію, але вірша зараз читаю. Філіппіян 4:9. Чого ви від мене навчилися і прийняли, і чули, та бачили, робіть те, і Бог миру буде з вами. До всіх. Якщо бачили щось в цій церкві, бачили щось добре в мені, щось чули, будь ласка, не скажіть тільки, ну правильно він там стояв, ну правильно реалізовував, робіть це. Робіть. Ви ж Бога хочете, щоб Бог миру був в серці. Ми ж хочемо. Робім. Будьмо вірні. Будьмо тими людьми, які сіють добро. І так, в мене питання. Апостол Павло не соромився, але я вам корекцію трошки роблю. Якщо щось недобре побачили, будь ласка, тільки не повторіть мого недоброго. Тільки нашого недоброго не повторіть. Робіть добре те, що чули, що бачили, якщо бачили щось добре. Але в мене питання, чи всі ті, що чули апостола Павла, котрі від нього чули Слово Боже, поводилися так, як він каже? Чи всі так робили? І так знову швиденько, але, браття, вже час мене втікає. Дивіться, що він каже.
апостол Павло переподавав, то я до того, що деколи кажуть, ну а що у вас трошки якось не так? От я не знаю, чого апостола Павло було не так. Цей вірш, який я прочитав, він з тюрми писав. Ось він каже у 2 Тимофія 4 розділ 16 вірш. При першій моїй обороні жеден не був при мені, але всі покинули мене. Чому така доля випадає такій людині? Уже у 1 розділі 15 віршом ти знаєш оце, що відвернулись від мене всі, хто з Азії, між ними Фігіл і Ермоген. Щось особливе було у Павла до Фігіла і Ермогена. Мабуть, близькі друзі були. Вони тільки один раз згадуються їхні імена, і то в негативному відвернулись. Хай Господь дасть милосердя, 16 вірш. Онисифоровому дому, бо він часто мене підкріпляв і в кайданах моїх не соромився. І ось як я розказував, знаходились дітки, знаходились люди. Коли каже Біблія про дім, це рід добрих людей, рід добрих діл. Знаходилися люди і не соромилися, благословляли. Але так ставалося, що деякі речі були незрозумілі. Трудно було зрозуміти. Але те, як я вже казав, ми старалися, ми учили, ми старалися прикладом показувати, і навіть побудова цього молитовного дому, вона про це свідкує. І так, незалежно від обставин, і що про нас сказали люди, ми не зрадили здорової Божої науки, йому слава. Ми старалися тримати здорову Божу науку. Старались з повагою відноситись до оточуючих, до церков, до людей. Старались, учили цьому. Далі я трошки візьму декілька хвилин уваги. До всіх наших дітей з дружиною. Дітки, я думаю, ви всі є, почуєте мене тут, на цьому місці. Дітей, котрих подарував нам Бог. Продовжте нами незакінчене. Слухайте всі. Продовжте. Дякую за свідчення. Ми аж забагато на вас тиснули, коли учили. Але хай це не відштовхне. Посвятіть себе для служіння Богу та людям. Вже казала Мирослава сьогодні це. Дочки мої, доньки мої, ви біль серця моєго. Держіться Господа. Сини, держіться Господа. Я вірш прочитаю. 3 Івана, 1 розділ, 4 вірш. Я вбачаюсь, про що я і казав у вас. Запам'ятайте цей вірш всі, але зараз я більш до... Бо я не думаю, що буде колись така ще нагода в житті моєму звернутися в такий момент. Я не маю більшої радості від цієї, щоб чути, що діти мої живуть в правді. Я не знаю, як я довго ще буду жити тут на землі. Але я хочу завжди чути, що діти, які дарував мені Бог, живуть в правді Христовій. Якщо так станеться, що я відійду, Шевченко скаже, я за хмари буду дивитися. Держіться Господа. Передайте те, служіть народу, служіть всім, служіть церкві, служіть незалежно від обставин. Це найкраще, що є, це найкраще, що було в моєму житті. І не жалкую. До Вадима, сину, спеціальне звернення. Знову ж таки вірш біблійний. Висвітлить 1 Кронік 28:9. Це Давид до Соломона каже.
А тепер, сину мій, Соломоне, я скажу, Вадім, знай Бога батька твого. Це до всіх. Це всім стосується. Але я користуюсь правом батька і тим, котрий радий. Я вживаю цього вірша і для сина. Служи йому всім серцем, це всією душею, бо Господь відвідує всі серця та знає всякий витвір думок, того, що люди не знають. Віталій теж запам'ятай це. Ми можемо служити, показати, але Бог знає, а всередині, а мотиви, а цілі які. Відвідує серця та знає всякий витвір думок. Якщо будеш шукати його, то ти знайдеш його. А якщо залишиш його, він залишить тебе назавжди. Не залишайте Бога в думках. Радитись з ним, спілкуватись з ним, користуватись його Божим Словом. Бо прийнявши служіння і не користуватися цим, є велика вірогідність, що Бог може залишити. Вадім та Віталій, служіть так Богу і людям, щоб не було соромно нікому. Не Богу, не людям. Служіть. Повністю служіть Господу. Дуже радію, що є молодші служителі. Що я спокійно передав служіння в ваші руки. Я вірю, вас Бог далі поведе, браття. Церква. Заложені основи. Держіться Господа. Не знаємо, що принесе майбутнє. Служим Господу. Любим Господа. Любим народ свій. Всіх любим. Своїх найближчих. Для всіх народів. Наші білоруси, молдавани. Різними мовами можна тут говорити. І на інших мовах можна говорити. Можна любити. Можна добро творити. Користуємося цим нагодом. Щодо себе. На закінчення я хочу з вами ще помолитися. 1 Самуїла 12:23. Також я, не дай мені, Боже, грішити проти Господа, щоб перестав я молитися за вас. І я буду наставляти вас на дорогу добру та просту. Я обіцяю, я буду підтримувати як дітей, як служителів, і як церкву. Я буду старатися. Для мене це не тягарем стало, а просто радістю, щастям. Так що я запрошую вас всіх піднятися на ноги, подякувати Бога за це подвір'я, за цей молитовний дім, за право служити, і перейдемо до другої частини нашого важливого служіння. Я дякую, Боже, Тебе, що я можу сьогодні стояти на цьому місці перед церквою Твоєю, перед гостями, перед народом Твоїм і перед Тобою. Ти той, який знаєш моє серце. Навіть помилки мої Ти знаєш. Там, де не допрацьовував, де не вмів, де не розумів, Ти все знаєш. І я хочу Тебе дуже подякувати, що ти все рівно мене любиш. Що ти любиш мене, любиш мою дружину, моїх діток, онуків, любиш церкву, любиш всіх, хто заходить на це місце. Бо ти через свою велику любов подарував нам привілегію всім служити один одному. Це така честь, що може бути більше, що може бути краще, як просто називатись твоїми рабами, твоїми слугами. І служити тобі до останнього подиху тут на землі.
Тому благослови церкву, благослови це подвір'я. Дякуємо його, дякуємо за його, Господь. Дякуємо за все, що відбувалося. З перспективою у майбуття дивимось, хай поведуть нові служителі, наповнені Духом Твоїм, до нових висот. Хай зі страхом виконують Твоє служіння. Хай і діти, і син, Господь, який приймає служіння, хай обережно, в любові Твоїй, дотримуються Твого святого Слова. І хай Дух Твій поможе в цьому. Я тебе дуже дякую ще раз. Будь прославлений. Поклін тобі по віки. Амінь. Амінь. Хай Бог благословить. Я попрошу всіх присісти на декілька хвилин. Я дуже радий бути на цьому місці. Не знаю, чи ви раді. Ми недавно з дружиною повернулися з України. І я хотів би, щоб ви всі посміхнулися. Ми маємо прекрасну можливість бути на цьому прекрасному місці. Коли ми перетинали кордон американської держави на таможні і вже перевіряли наші паспорта, і моя дружина каже, накінець-то нам посміхнулися. Перед цим нам довелось проходити в Україні, в Турції ці кордони, ці досмотри, паспортні контролі. І всі там люди дуже серйозні і поважні, і з ними шуткувати не можна. І вони так строго поводились. Але коли вже ми прийшли на американський кордон, і ця жіночка, яка перевіряла наші паспорти, вона запитала, де ви були, і посміхнулася. І дружина каже, накінець-то нам посміхнулися. І я радію, що ми можемо бути на цьому місці, що ми можемо посміхатися. І в нас зараз буде одне таке служіння, служіння наше продовжується, і воно ще буде продовжуватись, потім буде ще продовжуватись, потім ще продовжуватись. Тому я хочу, щоб ви набрали терпіння і трошки, можливо, розслабились, бо в нас таке серйозне буде служіння. І якби цього служіння не було, не було б цього молитовного будинку. Можливо, хтось вважає це служіння маловажним і каже, що ну, це таке матеріальне, це не духовне, але я вам хочу сказати, що це не маловажне служіння. І хочу сказати, що якби того служіння не було, не було б цього молитовного будинку, можливо, ми б досі десь збирались у ренті. І я хотів би зараз всіх подякувати, особливо тих самих стійких наших братів, сестер, наших діток, які ще збиралися там у ренті, коли ми були. Я не буду зараз вас піднімати, я знаю, що такі люди є на цьому місці, і вони достойні особливої подяки, тому що заради і цим людям, заради їхнім зусиллям, їхнім фінансам ми змогли 10 років назад, чи десь 12, ми за це почали думати, почали шукати це місце, знайшли місце, почали будувати цей молитовний будинок. І сьогодні Микола Олександрович коротенько вам розказав, як це все відбувалося. І були прекрасні моменти, звичайно, були якісь суперечки, в який колір покрасити стіни, де поставити стільці на сцені, де буде хор сидіти, якого кольору будуть наші стільчики. Це були такі якісь суперечки, хто, кожна людина вона мала свій погляд, яке піано нам купити. І, звичайно, ми знаходили компроміси, і було все добре, і діло Боже, воно продовжувалось. І я не буду нагадувати багатьох імен, але я хочу нагадати ім'я одної людини. Я його не бачу сьогодні між нами, але це був такий поважний брат, який багато нам теж допомагав у цій будові. І в нас таке виникло питання, чи ставити хрест можна на домі молитви. І одні люди говорили, що це добре, тому що це буде видно, що це дім молитви. Інші говорили, що ну, це більш православний такий якийсь символ, ми не практикуємо такого. І в нас один був брат, який нам робив стако. І одного разу, коли ми прийшли, він навіть
не знаю, чи він запитував у когось чи ні, ми бачимо, а він зробив нам такий хрест, поставив на фасаді перед нашим входом. І ім'я цього брата – це Володимир Шабура, і він не дуже радий, як я згадую його, але я думаю, що нам приємно згадати такого брата, який зараз є єпископ, і який послужив благословінням також для нашого дому молитви. І я хочу вам сказати всім дякую, тому що мені прийшлось вести ці фінансові всі питання, вирішувати багато питань. І тому я хотів би нагадати, час летить, я хотів би нагадати для вас усіх тільки кусочок віршика із послання до Галатів із 5 розділу. Там записані такі слова: «Ви добре йшли шляхом християнським». Такий переклад український є у... І я хотів би для вас залишити ці слова і подякувати всім, хто приймав активну участь, хто приймав, можливо, не активну, але все-таки приймав участь, хтось фінансово, хтось приходив і працював тут днями, знаходився, і ми маємо тепер можливість бути на цьому місці. Ми недавно повернулися, я казав, з України, і я хотів би, користуючись можливістю, передати вам вітання. Тому що наші справи добрі, вони, ми не перестали їх робити. І коли ми були в Україні, я перш за все я хотів би передати привітання від мого тата. Ми відвідали, йому виповнилось 92 роки, і він ще в здравії, і він передавав вітання всім, каже, хто мене пам'ятає. Він був тут десь 15 років назад, і я думаю, небагато його пам'ятають, але каже, хто мене пам'ятає, передай вітання. Я хочу передати вітання від мого батька. А також я хочу щире вітання і велику подяку передати від церкви, якій ми допомагали перед тим, як ми їхали. Це церква міста Носівка Чернігівської області. І вони дуже вдячні всім вам за ваші фінанси. Вони отримали стільці, вони отримали ці люстри, світильники. Вони також отримали таку красиву кафедру. І вони були дуже вдячні всім вам за ваші фінанси, що ви допомогли їм. Можливо, ми не допомогли їм там строї будувати стіни, чи вікна, чи двері, але ми могли зробити для їх це приємне, і вони були такі раді, і я хочу також від свого імені подякувати вас за те, що ви це зробили для цієї церкви. І вони зараз, ми були на відкритті цього молитовного будинку, і вони радіють цим. Також іще декілька слів хочу передати вітання і вдячність від сім'ї Артема і Ані Левковців і їхнього синочка Святославчика. Ми допомагали йому зібрати фінанси на його операцію. Він зараз почувається добре, і я хочу подякувати. І також від сім'ї Олександра і Ірини Бурдін за ті посилки. Це сім'я, якій ми допомагаємо посилками. Вони мають семеро діток, і ці дітки всі не розмовляють, вони мають таку ваду. І ми допомагаємо, і я вдячний нашим тим братам і сестрам, які цим служать для цієї сім'ї. І вони приходили і дякували за те, що ви можете це зробити. І я за це вас дякую. І не буду більше затримувати вашої уваги, тільки хочу іще кінець 13-го віршика прочитати із цього ж послання до Галатів, із 5-го розділу. І там Павло говорить: «Краще служіть один одному з любов'ю». Я хотів би, щоб ми завжди служили один одному з любов'ю. І зараз ми будемо мати це матеріальне служіння, де ми зможемо служити один одному, де ми можемо служити в ім'я Господнє один для одного, благословляючи ім'я Господнє, благословляючи один одного. Ми будемо підійматись на наші ноги, ми будемо поклонятися нашому Господу і принесемо наші десятини, наші пожертви. І хай Господь благословить вас у цій справі, щоб ми могли це робити з радістю і це робити постійно і любов'ю служити один одному.
прославимо ім'я Господнє, хвала тобі, наш Бог, ти достоїн хвали. І ми дякуємо тебе за те, що ти благословляєш народ свій, і ти являєш свою милість, і ми можемо жити по слову твоєму, і ми можемо прославляти ім'я твоє, і ми можемо жертвувати в ім'я твоє, і ми можемо робити добрі справи. Це не наша заслуга, це твоя милість до нас, і ми вдячні тобі. Благослови ці фінанси, які ми маємо, Господи, щоб вони приносили добро для всіх нас, щоб була радість в наших серцях, щоб ми могли поклонятись, прославляти ім'я твоє. Хвала навіки тобі, слава й подяка. Ти один достоїн хвали, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Дорога церква, шановні брати і сестри, мир вам і благодать від Бога Отця і Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Я всіх вас вітаю любов'ю Господньою і користуючись тим, що ми, піднявшись, стоїмо на ногах. Будь ласка, в коротких словах ми знову звернемося до Господа в молитві, щоб Бог благословив це служіння. Боже великий, Боже праведний, ти бачиш на наших серцях радість, ти бачиш хвилювання, ми розуміємо відповідальність, яка перед нами. Но ми знаємо, що коли ти, Господь, підеш впереді, коли ти, Господи, підтримаєш своєю рукою і благословиш нас, все буде на добре, все буде для слави твоєї і для нашого спасіння. Я передаю цей вид служіння у руки твої святі і прошу, благослови, Господь. Нехай, як від самого початку на цьому місці, моє серце відчуває відчинене небо тут. Я прошу тебе, нехай полинуть потоки благодаті твоєї і надальше. А ми за все прославимо тебе, великого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ласкаво прошу, займайте місце, ви всі там. Мабуть, дехто з великим терпінням, дехто з великим очікуванням, дехто по цій причині прийшов на зібрання в цей молитовний будинок, щоб почалось оце урочисте також служіння, рукопокладання на служіння двох молодих служителів. Я хотів би в самому початку, перш ніж запросимо братів і їхніх дружин прийти сюди, так само висловити щиру подяку шановним братам, служителям за те, що запросили. Так прийнято в нашому народі. Я є дійсно радий за те, що зуважили, за те, що маємо величезний привілей бути учасником в будові того, що в свій час почав сам Божий Син Ісус Христос. Як це чудово! Давайте всі разом скажемо «Слава Ісусу Христу!» Тому, шановні і благословенні друзі, брати мої, брат Вадим, його дружина Іра, ласкаво прошу піднятися сюди, наверх, щоб вас побачили краще всі присутні. І я також запрошую брата Віталіка і його дружину Христину. Ласкаво прошу прийти сюди і зайняти місце. На серці в мене є чуть-чуть поміняти деякий вступ до цього служення, якого я ніколи ще не користувався. Це з причини дуже гарного виступу Миколи Олександровича.
Тому з вашого дозволу, дорога церква, я зроблю такий маленький корекшн. Якщо, брат Вадим, в тебе є дітки, які є, старші, менші, я вас дуже прошу, пройдіть сюди наперед. Я вас дуже прошу, будь ласка, пройдіть сюди, благословенні. Десь там. А хто є? Можете сісти тут. Так. Брат Віталік, твої дітки є? Будь ласка, пройдіть теж сюди. Хто є в залі, дітки? Я буду мати коротеньке слово. Я дуже радий. Я так само хотів би, Микола Олександрович, потурбувати вас. Я знаю, що вам добре, вам тут вже пригріте місце в першому рядочку, в другому. Но зараз ви і ваша благословенна дружина, як батьки Вадима, будь ласка, перейдіть сюди і сядьте тут. Я дуже вас прошу. Ваших батьків, твого батька немає, мати є? Будь ласка, мама, якщо можна, підійдіть сюди і сядьте тут на перше місце. Браті і сестри, мені хочеться в коротких хвилинах цього виступу зосередити свою увагу всіх присутніх тут, а також тих, хто буде колись в майбутньому дивитись, можливо, відеозапис цього звернення, щоб ми могли зрозуміти, яку важливу роль в тому, що ці благословенні брати, ну і з дружинами, будь ласка, ви можете сісти, сідайте, сідайте. Яку важливу роль і скільки праці наполегливої вчинили батьки для того, щоб їхні діти сьогодні в такій урочистій обстановці були тут на підвищенню, в присутності церкви і, саме головне, при благословенні Господа, отримали служіння у церкві. Пояснювати дуже багато не варто, бо знаємо, кожна мама, кожен тато знає, як ведуть себе діти від самого народження і до цього часу. Я так само хочу звернутися дуже коротеньким словом до дітей, хто розуміє вже мене. Радість у мене на серці, що ваші діти, які є, вони теж тут разом з вами. І правильно сказав батько, нехай ця генерація продовжується, нехай слава Божа наповнює цей дім, ваше родство. Нехай слава Божа наповнює цю околицю, щоб всі знали, батько, син, діти, онуки – служать Господу і служать Господу щирим серцем. Це Бог вас благословив. Будьте благословені сьогодні. Я дякую вам. Може бути, що це трошки на відміну від іншого, і час дуже дорогий, але я радію особливо, коли є батьки у церкві тих, кого руку покладають, і коли є діти у церкві тих, кого руку покладають на служіння. Звичайно, ваші діти маленькі, да і ви ще зовсім молоді. У вас ще все майбутнє, так що майте на увазі. Я в основу першої промови, яка хочеться, щоб була сказана, не мов би теж, перша частина, друга частина. Обіцяю вам бути коротким. Благословенні брати дуже багато сказали вже, відповідно, слів, які говоряться на рукопокладанні, і брати на то зайвого часу я не буду. Ось подивіться, що говорить святий апостол Павло в першому посланню до Коринфян, третій розділ. Такі слова. Я прочитаю 9-10 вірш. «Бо ми співробітники Божі, а ви – Боже поле, Божа будівля. Я за благодаттю Божою, що дано мені, як мудрий будівничий, основу поклав, а інший будує на ній. Але нехай
кожен пильнує, як він будує на ній. Сьогодні особливу увагу я бажаю, щоб ви, благословенні брати, виділили на цю останню частину вірша. Але нехай кожний пильнує, як він будує на ній. Звичайно, це можна приділити для всіх присутніх тут, але сьогодні вас це повинно стосуватися по-особливому. Так само я бажаю зупинити свою увагу на одній біблійній історії, яку я вірю, що знають всі християни. Навіть діти в біблійних школах учать про це. І там ми знайдемо місце, про котре я хочу, щоб ви особливо взяли увагу. Ми радіємо, що церква будується, браття перед цим говорили. Ми радіємо, що ми учасники у Божій будові. Но щоб ви знали, брати дорогі, ваші помічниці, сестри, наскільки важливо від вашого впливу, від вашої поведінки, від вашого життя залежатиме будівництво церкви. Ми про це чуть-чуть будемо зупинку мати. Я хотів би показати вам яскравий приклад. Мабуть, всі ви знаєте, що в Святій Божій книзі Біблії є книга суддів. І якщо взяти книгу суддів, то самим важливим таким моментом вона відрізняється від інших книг, це те, що там є історія Гедеона. Ви читали про це? Знаєте, так? Да? Я так собі продумав по дорозі, коли добиралися до вас літаком, машиною. Бог поклав мені на серце і дав таку думку зупинити свою промову на цій справі. Дивіться, в якому стані зараз знаходиться церква Христа на землі, не моє питання говорити. Одне скажу так, що сам Христос сказав, я побудую церкву, і ворота пекельні не здоліють її, слава Богу. І вона будується. Вона будується правильно, розумно в цілому. Но в деталях складається будова і учасники, в чому ви приступаєте сьогодні. Да, брат сказав спочатку, брат Вадимий, брат Віталік, що ви вже участвували, ви були помічниками, но, можливо, у вас ще не було відповідальності. Я навіть хотів би чуть-чуть звернути увагу, дивіться, чому я радію особливо, що являюсь учасником в будові, яку почав Христос 1000 років тому назад. Ви знаєте, дуже важно, мабуть, і в вашому місті, а обично в всяких столичних містах, є такі архітектурні будови. Я, наприклад, з Чернівців. Тут декотрі є брати з Чернівців. У нас є державний університет в Чернівцях, будова. То є шедевр європейської культури. І його архітектором був видатний чоловік десь, по-моєму, з Чехословакії. Він був такий, його знала вся Європа. Я не знаю, може, хтось пам'ятає, звідки він був. З Австрії. Дякую. Настоящий буковинець. Ви розумієте, і кожний раз, коли ми говоримо про це, ми згадуємо про того, хто там був учасником, хто там давав мудре підсказування, хто давав заперечення, хто зупиняв, хто підганяв. Тому я думаю, що цю інтерпретацію пояснювати вам, може, і не варто буде. Я пізніше трошки зачитаю деякі обов'язки, які буквально один за одним лягають на вас. Ну, дивіться, що говорить Слово Боже і книга суддів. Церква або Ізраїль в той час знаходився в незавідній обстановці від медіанського краю, від них. Їх принижували,
забирали врожаї, забирали худобу. Ви навіть не можете уявити собі, народ Божий, як жити в такому стані, коли ти нічого не можеш мати законне своє. Вони приходили, забирали. Настояще знущання було над Ізраїлем. І я інколи думав собі, Боже, чому так? Но 5-й, 4-й розділ показує книги суддів про те, що Ізраїль відступив від Бога. І Бог допустив. Но потім починаються благословенні слова. Деякі ізраїльтяни почали кликати до Бога, і Бог вислухав молитви їхні. І там починається історія з Гедеоном, про це в деталях я не буду говорити. Одне скажу, перший факт, про котрий скажу вам в вашу адресу і в адресу всіх віруючих, пасторів, гостей, хто є першим поштовхом для того, щоб Гедеон почав працювати, це було те, що коли Господь явився до нього, він сказав, я піду з тобою. Можете почитати про це в Слові Божому. Я піду з тобою. Потім Гедеон почав робити випробовування і так далі. Бог не обідився на це. Він все виконав, як просив. Но саме перше там написано, я навіть сьогодні ще раз перевіряв, щоб часом не сказати, значить, послідовність. Спочатку ангел Божий, Бог в листі своєму, сказав, я піду з тобою. Я сьогодні хочу сказати вам, Бог піде з вами, якщо ви будете держатися Божих постанов. Якщо церква, ви і я разом з вами зможемо переглянути і перевірити своє положення перед Богом 21 століття. Ізраїль тоді, а ми тепер. Ми маємо деякі незавідні обстановки. Но якщо ми будемо взивати до Господа, якщо ми будемо кликати до Господа, Бог пошле ангела свого і скаже, іди, я піду з тобою, я буду з вами. Тоді у вас буде відвага, тоді у вас буде енергія, тоді у вас буде сила на то. Але тільки, ще дуже швиденько, на протязі короткого часу я хочу вам сказати те, що почався процес. Ви пам'ятаєте, Гедеон зібрав армію євреїв. Євреї самі по собі мужні, вони відчули лідерство. А Бог поступав не так. Я думаю, що їх там було, якщо дивитись там, то переглянути 32 тисячі зібралося. Ну, досить гарна армія така, 32 тисячі. І Бог подивився і сказав, ну. Можете ви думати так само. Ми можемо зібрати армію. Ми можемо зробити деякі справи, які обично робляться в світовому масштабі. Ну, щоб ви знали, Бог не завжди дивиться так, як подивився Гедеон. Зібрав 32 тисячі, озброївши їх, як міг. Звичайно, то було трудно. Бог подивився і сказав, ну, так не буде. Щоб часом ви не сказали, що ми своєю силою, своєю армією взяли. Пам'ятаєте, цікаво, як воювати. Бог сказав, хто боязливий, хто переживає, домой. Відійшло скільки? 22 тисячі відійшло. Лишилося 10. Ну, нормально, но мало. В порівнянні з тим, що написано тут, коли читати, що Медіан було тьма. Дуже багато їх було. 10 тисяч – ще нічого. А Бог каже, ні. І далі зробили випробування, там пити йти води до річки. Я думаю, що ви про це знаєте всі, хто читає Боже Слово. Хто не знаєте, почитайте книгу суддів, 6, 7, 8 розділ. Там дуже цікаві історії. І залишилося 300 чоловік проти тої тьми, яка була виставлена. І тепер я хочу сказати вам головну думку. Бог дав нам мудрість Гедеону.
Ви пам'ятаєте? Замість того, щоб ми зрозуміли, що має мати воїн і так далі, він кожному з них дав сурму і дав смолоскип в такому глечку. І там далі команда була і так далі. Коли вони пішли, розійшлися і так далі. І першим долгом кажу всім служителям і всім християнам, а вам особливо тепер, в першу чергу, написано, як я поступлю, так ви будете поступати тим 300 чоловікам. І коли прийшов час, команду, написано, вони всі засурмили. А потім розбили ті глечки, смолоскипи побачили всі люди. Я хочу алегорично сьогодні звернутися до вас, благословенні брати, шановні сестри. Приступаючи сьогодні до служіння в церкві, Бог показує аналогію, щось таке подібне. Не хочу сказати, що я дуже радуюся, але з наших штатів переїжджають до вас багато, хай Бог благословить вас. Але я хвилююся про те, щоб ви правильно, розумно прийняли їх. І в цілому, щоб церква Христа, як Ізраїль той час, дивіться, вам сьогодні при рукопокладенні на служіння дається, ще раз хочу сказати, сурма. Якщо до теперішнього часу, брат Вадим і брат Віталій, ви сурмили, ви іздавали звуки. Може бути, що ви іздавали звуки не так сильні, ну, бо ви були обмежені владою, повномочиями, кажуть росіяни. Сьогодні вам дається сурма. Буде команда від Господа, буде команда від пресвітерів, від церковної ради. І треба, щоб ви сурмили, щоб ви подавали свій голос. Ви повинні сурмити в церкві, ви повинні сурмити вдома, ви повинні сурмити у ваших бізнесах, в навчальних закладах, де ви будете. Ви повинні сурмити, ви повинні видавати голос. Не пробуйте ніколи відсидітися десь в тихому куточку, щоб про вас не знали, що ви служителя церкви Христової. Друге питання, коли засурмили, розбили глека і побачили смолоскипи, яке враження зробило на ворожу армію. Ваше життя, благословенні, це є світло. Ви повинні мати запалений смолоскип вашого життя. Він повинен горіти на той час яскраво. Я думаю, що Гедеон дав команду, щоб кожний переглянув свій смолоскип. Не можна було би бути так, що його би палили там чи як, а він не горів би. Просто дим би давав і так далі. Він повинен був так горіти, щоб його побачила ворожа армія, які були кругом. Сьогодні найперше ви повинні говорити. Ви повинні говорити знаючим і незнаючим. В пору і не в пору. Но якщо ви будете тільки говорити, а ваше життя не буде горіти, як той смолоскип, яскравим життям, воно не буде мати ефекту. Це повинно бути. Тому я бажаю, щоб Господь милосердний благословив вас, щоб ви і говорили, і світили вашим життям в церкві і всюди, де буде ступати ваша нога. Обіцяєте? Ми говорили вже про те, що в п'ятницю вечором, звершуючи молитву з рукопокладанням служителів, в нашому народі, в нашому братстві завжди дотримуються таких трьох правил. Ми хочемо, щоб ви зрозуміли, і вся церква, щоб зрозуміла, що вас на цю працю кличе Господь. Я
зрозумів по відповіді вашій, що у когось більше, у когось менше, у когось раніше, у когось, може, тільки тепер появляється потяг до того, ви хочете послужити Господу на служінню. Правда? Ви підтверджуєте це. Дуже добре. Слідуючи, що є, це те, що завжди ми нагадуємо, говоримо в нашому житті для служителів, повинна підтвердити це вся громада, церква. Я вірю і надіюсь про те, що сказали пастора, коли ми говорили, що у вас вже була згода, ви приглядалися до цих братів, ви знайшли позитив в їхньому житті, що вони відповідають показникам, про які говорить апостол Павло, послання до Тимофія, до Тіта. Там брат Петро говорив про це, там навіть один говорить конкретно до епіскопів. Ви знаєте, ви у вашому служінню будете мати служіння народу. І перший переклад, який говориться про це, хоч епископ, хоч той, ви повинні будете наглядати за народом, ви повинні будете турбуватися про народ, ви повинні виконувати. Адже, якщо старший пастир має повноваження годувати, захищати, навчати і так далі, що він може сам без вас? Він буде приймати перші рішення в згоді з вами, і він буде передавати. Брат Аркадій, брат Вадим, пожалуйста, ти зроби це. І ви повинні бути в унісон разом. Хай Бог вас благословить. Звичайно, це дуже важливо. Тому я розумію, що ви маєте, дорога церква, ну, без вставання, без цього, ви підтверджуєте те, що ви бажаєте, щоб ці двоє братів були рукопокладені на служіння у вашій громаді. Благослови вас Господь. Дуже добре, дуже гарно. Що я маю на увазі ще декілька слів сказати? Говорити про те, щоб, ну, як тут є написано, 16 питань, там, щоб не був такий, там далі. Ви про це знаєте, можете почитати, Слово Боже говорить. Я сьогодні хочу звернути увагу на хвилюючі моменти церкви 21 віку. І я би їх назвав питання духовного характеру. Коли читати Слово Боже, це 1 Тимофія, 3 розділ з 8 по 18 стих, ми можемо побачити там такі речі, я їх зачитаю. Перше, що має бути таємниця віри, має бути бездоганність, має бути моральна чистота, і ще одне, має бути характерна риса від самого Господа про те, що брат, служитель має талант до того. Я чуть-чуть на цьому зупинуся. Дивіться, чому проблема сьогодні буває? Наприклад, це говорить нам, значить, оцей вірш, значить, таємницю віри при чистому сумлінні. Ви знаєте, що ваше переконання в вірі ви повинні доказувати в вашому служінні. На сьогоднішній час виникають різні вчення. Виникають різні громади, де кожен хоче назвати себе церквою. Но сьогодні стоїть питання, ми хочемо благословити вас цією церквою, яка сповідає віру Господа, Отця і Сина і Святого Духа. Ви маєте основи покладені, хто такий Бог? Ви маєте основу покладену, хто такий Ісус Христос, Божий Син? І я переконливо вірю, що ви маєте пізнання про те, що виконує Дух Святий у церкві. Брат Микола сказав, ви не заперечуєте, щоб було говоріння на інших мовах у церкві? Якось тут, коли ви говорили, пожалуйста, говоріть на російській, на українській, на молдавській, говоріть на інших язиках. Ви розумієте, ваше
Ваше розуміння Бога, оця таємниця віри, це є при чистому сумлінні, при совісті, вона повинна випромінювати це вашим життям. Хай Господь поможе вам. До вас можу звернутися з різним питанням, пропозиції. Давайте внесемо в церкву таке-то. Давайте ми почнемо щось так робити або по-інакшому. Ви повинні кожний раз мати погодження найперше з Господом на основі Божого Слова. Звичайно, в совєті, звичайно, з наставленням старших служителів і так далі. Но сьогодні моє попередження вам, дорогі благословенні, щоб ви знали, що дуже часто виникають різні питання в нових вченнях, в нових доктринах, коли частково, по чуть-чуть відходиться від основ віровчення. І тут написано так, що це у цьому вірші хоче Господь, щоб рукопокладені служителя були виконавцями таємниця віри при чистому сумлінні. Хай Господь вас благословить. У мене навіть є з України десь там такі бланки відпрацювали брати, це брат Петро Карпов мені приніс тепер, де написано, що я зобов'язуюся виконувати так. Я про те не хочу казати сьогодні, навіть вам не пропоную, але в Україні вже такі питання є. Тому поможи вам Господь і благослови вас Господь, щоб ви були виконавцями цього першого питання. Друге, щоб було, знаєте, як ви розумієте бездоганність, щоб була? На перший випадок ви вже це маєте. Но ваше життя буде далі показувати, і тут є багато-багато таких речей. Кожна з нас, людина, особа, має свій характер. Кожний з нас має свої привички. Кожний з нас має свої бажання. І може бути, що серед ваших пресвітерів, які вже є, при вирішенні якогось питання можуть бути різні. Хто з братів тут сказав, що коли підбирали стульчики, якого кольору, були різні пропозиції. Я бажаю вам, щоб ви могли зрозуміти в цьому, що максимально будете мати успіх, коли у вас буде багато спільного. Коли ви будете мати категорію таких людей, які будете мати уступчивість один одному. Коли ви будете величати більшого один за одного. Брат, ти сказав так, хорошо, хай Бог тебе благословить. Щоб поменше було, ви думаєте так, а я буду так. Ви знаєте, дуже багато можна було би говорити, ну каже святий апостол Павел, це 10-м віршом, щоб було бездоганність. Це навіть може бути, знаєте, я коли читав ці матеріали, то бувають навіть там такі висловки, що буває бездоганність, коли є і в фізичному тілі. Люди мають якісь такі, знаєте, ну люди ж є всякі. Я дивлюся на вас, ви гарні, благословенні мужі, ви маєте все, що потрібне для того, щоб бути служителем в народі Божому. Хай Бог за вас, хай вас Бог благословить, і дякую батькам, які ви так гарно зростили ваших дітей, що не було ніякого каліцтва, що не було ніяких таких доган. Ось вони навіть у цім фізичних доган ніяких немає. А дружини улибаються, вони бачать, що таких гарних чоловіків можна мати і навіть радіти ними і благословляти їх. Тепер чуть-чуть хочу зупинитися на 12-му віршу. Це є моральна чистота. Дуже важливо. Якщо би сказали ви можете привести приклад. Може, як будемо обідати, я можу вам привести приклад, що в Портленді там появилося таке. Не скажу, де і так далі. Недавно там в одній общині обрали служителем. І він має одну жінку, з якою тепер, і має ще одну, і там ще одну. І навіть вони в одній общині там. Я кажу, як це можна зрозуміти? А як моральна чистота, на що цього, що тут написано 12-м віршем, це так важливо. Сім'я.
Це так важливо, сім'я. Я думаю, що ви повинні дякувати Господу, що ви вже маєте діток. Якщо вам Бог ще дасть діток, дбайте про те, щоб у вас була сім'я в порядку, щоб ваші діти були вашою підпорою. А діти, хто є старшенькі, щоб ви розуміли, що від вашої поведінки багато залежить авторитет ваших батьків, яких рукополагають сьогодні. Я думаю, що тут же варто, звернутися трошечки до наших благословенних сестер. Ми чуть-чуть задавали вам питання в п'ятницю, але то дуже мало. Я хотів би сьогодні сказати всім, а вам в першу чергу, якби ви знали, наскільки важливий вплив ваш буде на служіння ваших чоловіків, ваших мужей. По правді сказати, зараз серед присутніх тут немає інших особ, дорогі брати Вадим, Віталік, які би так за вас переживали, як ваші дружини і ваші батьки. Це єдині люди, коли вони будуть ставати багатшими, коли вони будуть виростати в ступені духовного служіння, ці люди будуть радіти. Хтось в залі може сказати, мені той неділю один брат сказав, о, ти вже в такому служінні, а я ще діякон. Ну, я кажу, Володя, ну то ж рухайся. Я навіть сказав, сідай на хвост, я тебе потягну за собою. Ви розумієте, всі люди можуть подумати по-інакшому, а дружини, в першу чергу, коли сказав Микола Адамович таке слово, я приходив, каже, в різні ситуації, де в церквах по Україні були неприятності. І треба було говорити. І я думав собі, Господі, а його Анна Петрівна завжди казала, Микола, їдь, я буду за тебе молитися. У нього, що ж, 10 дітей було, діти повиростали, лишився дід з бабою, знаєте, але молилася вона іскренні. І він каже, він мені це розказував, що я виходив тако біля кафедри, знав, що там якась конфліктна ситуація. І завжди думав, Боже, ти знаєш цю ситуацію. І думав завжди, за мене дома молиться іскренні моя дружина. Тому я прошу вас, підтримуйте щиросердечно ваших чоловіків. Благословляйте їх. Не кожний раз їхній візит, чи вдома, чи в дом молитви, чи кудись на інше місце буде зручно вам. Але якщо ви знайдете в собі і скажете, я чуть не сказав, скажете, Honey, I love you. Я тебе люблю. Вони будуть йти на моменти, де буде критичний стан, і ті слова будуть їх супроводжувати. Я прошу вас теж, дорогі сестри, щоб ви знали, що на вас тепер більш з великою увагою будуть дивитися члени церкви. Ой, якби ви знали, моя дружина, скільки разів вона мені після зібрання кожен раз каже, ти бачив там то? Ти бачив там то? Я вже деколи кажу, бачив. А вона далі продовжує. А ти бачив там коридорі, а ти бачив то? Я кажу, Зіночка, там є в мене ашерська служба, там є адміністрація. То само собою ти пастор. Ви розумієте? І я змирився, тепер слухаю. Ну це є справедливість життя. Це є та дорога, якою йдуть всі. Тому я прошу вас, так само, вибачте, не знаю, може це не прийнято говорити у вас чи ні, не завжди вам можна буде вступити в діалог з кожним членом церкви. Ну, все-таки таке. А от на вашу зовнішність подивляться всі, кожен раз. Я не називаю якісь
факти або якісь конкретно прикмети. Ну, я прошу вас зрозуміти. В селі, де я народився, я вже підходжу, ми підходимо до молитви ще одне. А був православний батюшка, його жінка час від часу ходила селом до магазину кудись. Я вам кажу перед Богом, я побачив її там на протязі багатьох років. Вона справила на мене таке враження. Свята людина. Я не знаю, наскільки вона хотіла це робити, але назавжди йшла поважно, одягнута гарно, нормально. Не якісь такі, знаєте, великі прикмети. Нормально, люди здоровилися, вона обов'язково відповідала і так далі. Тому я просто так вам хочу сказати, що на вас особливо будуть звертати увагу. Казали колись нашим дітям, ви думаєте, що вам так не скажуть, у вас будуть підростати діти, і ви будете робити своїм дітям зауваження, як батько, так і мати. І може бути, що ваші діти, я не знаю, Олександр, чи у вас так було, діти можуть сказати, а чого? А вон другі носять там, а другі роблять так. Ви можете сказати, я за других не відповідаю, ще в якійсь мірі, а вам цього не можна робити. Або вам треба вести себе так. Ну, і таке подобне. Я просто зупереджую вас в тому, щоб тут не було питання якогось такого, знаєте, порядку, який неприємлемий в людях і в церкві. Ще одне, і на цьому те, що я говорив, мають бути характерні риси. Я вам скажу це направді. Ви стайте, приймаючи рукопокладення, ви стайте на позицію вище, як було тепер. Хтось з братів сказав, ви будете мати не тільки право, це буде ваш обов'язок десь давати команду, десь робити зауваження. І це є велика проблема тоді, коли відповідна людина поставлена на одне місце, і вона не може прийняти самостійно рішення. Це і проблема. Ви розумієте, що людина, яка стоїть над цим, вона має вміти бути керівником. Вона повинна набирати дані таланту того, вчитися. Я думаю, що ви маєте достатньо пізнання, тим більше, як ми говорили з вами, теперішній круг відкритий, значить, підручників є дуже багато і так далі, і всі масові інформації. Но ви найперше повинні взяти талант, вміння від Бога. Дивіться, Мойсей, лідер, який вивів Ізраїль з Єгипта, і в то же время Бог називає його скромним, поважним, які ще слова можна там говорити, такою людиною, знаєте, лагідного серця і так далі. Я хотів би, щоб про вас, про пасторів так говорили. Апостол Павел каже, щоб бути добрим служителем. Добрим – це не значить, що все покривати, все прощати і так далі. Добрим – це навіть тоді, коли буде і дисциплінарний накос. Добрим – це тоді, коли будуть всі ці таємниці дотримані вами, то буде добрий служитель. І всі ми, звичайно, хочемо, щоб були у нас добрі служителя, мудрі служителя. Хай Господь поможе і так далі. Я обіцяв вам початку, починаючи свою розмову про те, що будова. От у церкві є теж будова і є відповідні вимоги. Отак я собі навіть дописав тут тепер. Дивіться, на основі Божого Слова, щоб ви зрозуміли, працювати вам потрібно тільки по мірі вашої сили. Ніколи не беріть собі обов'язок, який вам не давав хтось із старших служителів. Навіть Бог пророкам каже, ви пророкуйте, але пророкуйте по мірі віри. А то ви можете допророкуватися до того, щоб потім вас вижнуть з міста.
Тому так само будьте уважні. Слідуючи, що хотів сказати, користуйтеся завжди якісним матеріалом у вашому будівництві. Ви знаєте, інколи може сказати служитель, як-небудь пройде, нічого, а ми зробимо так і так далі, і тому подобне. Я маю на це факти, якими міг би вам сказати, але час вже попереджений. Користуйтеся завжди якісним матеріалом в будівництві. Це правда, справедливість, істина, чесність і так далі. З цим ви пройдете світ і назад вернеться у житті вашому. А якщо не буде якісний матеріал, ну, дивіться, я думаю, що треба завжди працювати, це моє буде останнє, у згоді із служителями, з колективом вашої церкви. Хоча моя порада, щоб ви мали свою точку зору. Мій директор, я колись працював, мої знають, працював, і я був дуже хорошо з ним у відношеннях. І він каже, слухай, мені так не нравиться, він єврей був. Він каже, на планерці, що я не скажу, всі кажуть, да-да-да-да-да, правильно. Я кажу, хочу, щоб хоч хтось сказав, а я считаю по-другому. Хоча, так як директор сказав, так і буде, не переживайте. Але люди дуже швидко замітять, якщо ви не будете мати свого, хай вам Бог дасть, пресвітера будуть брати до уваги добрі поради ваші. Але щоб ви знали, що треба мати щось і своє. Нехай Господь поможе, і нехай Господь благословить. Я надіюся і вірю, що цей процес, який починається в вашому житті, він буде цікавим. Буде цікавим. Особливо того, що міграція приїжджає до вас. Но він цікавішим буде в тому, що зараз, я навіть вчора, спілкувався з багатьма людьми, які відвідують різні церкви, і хочу сказати вам, ви виходите на кульмінаційну точку, про котре вас поможе, захистить Господь, тому що ми пережили багато. На теренах Радянського Союзу починалося дуже багато, зараз все йде по-другому. Вас цікаво, сказав зять мій, про те, що маєте чудовий дом, про котрий дехто може навіть позавідувати, але я хотів сказати доброю завістю, не таким. О, такий хороший дом молитви, хороший локейшн. Я би хотів, щоб на цьому місці в служінні були благословенні, хороші працівники. Будемо мати контакти з вами, будемо общатися. Я приніс вам сердечні привітання від нашої церкви. Брати тут підтримують, пресвітера два зі мною. Вони дуже раді, я приєднуюся до того, що наш колектив від нас, Портленда, штата Вашингтон, і ми вже трошки говорили з братом Сергієм, теж вони знають, що я сюди поїхав. Вони казали, да благословить вас Господь, щоб все було хорошо і правильно. Я вважаю, що ви будете дотримуватися цих питань, які ми говорили. Ви обіцяєте перед Господом любити цей народ. Ви обіцяєте жертвенно служити цьому народу. Хай Господь вам поможе і благословить. Молитва у нас буде, браття, сестри, ну, в такому от порядку. Надіюся і вірю, що брат Микола Олександрович, всі, хто є ваші пресвітера, вони теж, щоб поучаствували, мається на увазі, щоб вони вийшли сюди на платформу. Значить, молитва буде в такому порядку. Послухайте, церква буде стояти на ногах, ви преклоните коліна, ну і дружини теж. Ви привикли на коліна ставати, да? Можете? Да. Потім, значить, починаючи звідти, значить, от першим ми помолимося за брата Вадима. Значить, помолимося. Я звершу молитву в голос, пресвітера, ви можете стати рядом і всі маєте бажання покласти так само руки на голову, на плече. Написано у Слові Божому про це Дії святих апостолів у 14 розділі, коли намножилось християнство, то ми, каже, прийшли і руку поклали пресвітерів. Апостол Павел теж в своєму посланні каже Титу,
іди і подивися там, де я проповідував, і способних рукоположи пресвітерів. І там написано, що це було так. В Дії святих апостолів написано, що було з постом, з молитвою і з покладанням рук. Я надіюся, що ви так само, коли готувалися, молилися про це. Можливо, був піст у церкві, я теж так само схильний про це думати. Ну, а молитву з цим, значить, офіційна частина молитви рукопокладення – це так. Церква повинна помолитися, старші служителя повинні затвердити рукопокладення, щоб це було офіційно, знаєте, щоб це було офіційно, не просто сказати, о, десь там сказали. Перше, офіційне признання народом. Друге, молитва з покладанням рук. І третє, значить, ми вручимо сертифікати, які у вас є, і вас представимо від сьогодні діякон і пресвітер в нових обов'язках перед народом. Ось такий порядок в цьому є. Особливих якихось таких рішень, знаєте, говорити, практично вся Біблія наповнена тим, щоб підказувати. Ну, вони народжені в християнській сім'ї, не один раз вони чули, бачили, який повинен бути християнин. А служитель набагато більше. Хай Господь вас благословить. Давайте так ми зробимо. Тоді, шановні брати, служителя, пресвітера, хто є, значить, Олександрович перший, виходьте сюди. Виходьте. Так, я поки не кажу вам вставати на коліна, бо то ще довго буде, поки вийдуть. Виходьте. Так, виходьте, брати, служителя, хто зі мною був. Все, добре. Звичайно, що. Це наш земляк. Я радію за тебе теж, да благословить Господь. Дуже добре. Ну, шановна церква, будь ласка, піднімемося на ноги. Ви не просто, вставши на ноги, чуєте, як моляться ті, кого ми руку покладаємо, або молитву служителя. Ви всі участвуєте в цьому. Нехай Господь вислухає кожну молитву, нехай ваші молитви стануть перед Господом, в тому, щоб благословіння спочило. Тоді, ласкаво просимо, можна прикрити коліна. О, слава тобі, Господи, за велику любов твою. Я вдячний за те, що мої очі бачили, до цього часу ти благословив мене, до цього часу ти дав мені життя, до цього часу ти дав можливість служити народу твоєму, до цього часу ти відкривав, Боже, і дивлячись на те, що ти провадив мене, я дуже вдячний тобі, ще раз вдячний тобі. Моя молитва, Боже, святий, благослови мене, Боже. Як твій Боже слуга до нас просив, дай мудрість мені, мудрість правильно поступати, правильно знати, коли говорити, коли мовчати, коли діяти, а коли ждати, Боже. Боже святий, дай мудрість, Творець, вона так потрібна сьогодні в цьому часі, мені вона потрібна. Я молю, Боже святий, дай хоробрість діяти правильно. Хоробрість, Боже, що страх мене не торкався. Боже, коли сказати потрібно, щоб я міг сказати. Боже, во ім'я Твоє це прошу. Халілуя, Творець. Хоробрість, Боже, діяти. В слові хоробрість. Хоробрість на роботі, хоробрість між членами, хоробрість між тими людьми, які не знають Тебе. Боже, дай слово, Боже, Твоє. Я також молю за силу. Боже, я нуждаюсь в силу Твою більш, Творець. Силу служіння, силу слові. Силу, Боже, святий, що я міг, Боже, передати те, що Ти на серце мені, я віру, даєш і будеш давати. Я вдячний Тобі. І ще раз хочу подякувати, Боже, святий, за любов Твою, доброту Твою, Боже. Хай любов Твоя, любов для народа, любов до Тебе, хай вона все це з'єднає.
що міг прославити Тебе, що міг, Боже, святий, провести ім'я Твоєму славу, що з ділами своїми, поступками своїми, Боже, борони, Творець, від всякого нещастя, щоб я, Боже, Творець, не, Боже, позор Тобі не приніс, Творець. Це відповідальність, це коли будуть за мною молитися, коли будуть руки класти, Боже, це велика відповідальність. Дай сили, ще раз молю, дай сили, Боже. Дай мудрості Твоєї, що, Боже, пронести це. А Тобі хай буде хвала всьому і в чомусь, Боже, хвала навіки. Амен. Благословенний Господі Бог, Отець неба і землі, перед Твоїм святим лицем ми схиляємо серце своє та голови. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти Бог, а ми, діти Твої, творіння рук Твоїх. Ми дякуємо Тобі за те, що сьогодні ми знаходимося в церкві, де Ти добавляєш служителів для народа Свого, тому що церква будується, слава Тобі. Боже великий, Ти бачиш брата Вадима, Ти бачиш тепер цю молитву, в якій ми бажаємо благословити його на служіння пресвітера. Благослови його, Боже! Благослови його, Боже! Благослови його, Боже! Благослови його міцним здоров'ям! Благослови його дарами Духа Святого! Благослови, щоб він міг стати на це місце з великою відвагою і в ім'я Твоє провадити це служіння. Дай йому, Господи, мудрості. Благослови його, коли він буде відвідувати дома хворих. Благослови, коли буде давати поради. Благослови, святий і праведний Боже. Нехай Господь служінню його, всі окружаючі люди бачуть іскреного, ревного служителя. Нехай помазання благодаті від Святого Духа зійде на нього. Разом з ним благослови сім'ю його. Благослови дружину його. Благослови дітей його. Нехай ця сім'я буде зразком і прикладом, славою Твоєю на землі. Ми все це просимо в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. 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 Халилуя. Ми просимо за брата Віталіка, ми всі будемо молитися, і брат Сергій, пастор церкви, звершиш молитву в ім'я Господа. Будь ласка. Боже наш, я дякую Тобі, що Ти мене спас. Я дякую Тобі, що Ти відкрив мені правду. Я дякую Тобі, що Ти покликав мене до служіння. Я дякую Тобі за сім'ю, за дітей. Я дякую Тобі за церкву, за пастирів, Господі. Я прославляю Тебе. Я дякую, що Ти добрий, добрий Бог, який нас дуже сильно любиш. І я прошу Тебе, щоб Ти благословив мене на це служіння. Щоб, Господі, сила благодаті, вона була в мені. Я, Господі, прошу, щоб Дух Святий наповнив моє серце, щоб я ніколи не боявся говорити правду, щоб я ніколи не боявся відстоювати справедливість, але щоб я завжди, Господі, був в мирі з Тобою, у мирі з братами. Ісусе, дай мені мир, дай мені своє благословення, щоб я служив до кінця свого життя Тобі, Ісус. Я дякую Тобі за цей час, і хай Твоє ім'я буде прославлене повіки. Амінь. Всемогутній Господь і Бог наш, Ти є той Бог, кого ми любимо, поважаємо і всім серцем бажаємо служити Тобі, Господи. І в цей особливий день на цьому місці, особливий день для цієї церкви, для нашої церкви, в особливий день для мене, для братів, служителів, в особливий день для Віталія. Господи, в цій молитві я дякую Тобі, Господь, за те, що в нього є крепке бажання служити Тобі. В нього є бажання, щоб царство Твоє на цій землі поширювалось, і є бажання прикласти до цього зусилля.
До цього часу вів ти його, Господь, благословляв, беріг, і він сьогодні стоїть перед церквою, перед народом твоїм і перед тобою. Ми просимо, Господь, твого благословіння на Віталія. Ми благословляємо його на діяконське служіння для церкви твоєї, для народу твого. Господи, благослови. Нехай, Господь, сила твоя зійде на його життя. Нехай помножаться його здібності, його таланти. Нехай, Господь Боже, у всьому він бачить руку твою. І з цього дня в нього почнеться інше життя. Господи, я прошу тебе, благослови. Благослови, Господь. Нехай він продовжує бути сильний в слові, в праці, в житті, у всьому, Господи. Нехай, як діякон, він приносить користь для народу твого, нехай служить, і щоб в його житті ще більше прославлялось ім'я Ісуса Христа. Благослови, Господь, благослови, благослови дружину його, Христину, благослови, Господь, дітей його, нехай сім'я служителя твого буде благословена перед церквою твоєю, перед навколишніми, Господи, нехай буде зразковою сім'єю, нехай буде благословінням для інших. Господи, в праці, яку він надалі буде звершувати, благослови. Нехай він буде світлом, підтримкою для народу твого. Благослови в ім'я Ісуса Христа. І нехай в його житті ще більше і більше прославляється твоє святе ім'я. Ми дякуємо тобі, славимо тебе і прославляємо, бо ти достойний слави повіки. Амінь. Амен. Амен. Будь ласка, встаньте, піддержіть. Я знаю, що вас буду зараз ще вітати більше, але від імені старших братів наших, я хочу привітати, брат Віталік, тебе з цим гарним служінням, яке несе велику відповідальність у церкві. Хай Бог тобі помагає, благословляє. Разом з дружиною, я знаю, що ми не сказали, що ви будете як діяконіси, але це само собою, якщо треба буде, ви можете ще потім помолитись, щоб були персональні, якщо там для причасті щось треба, або інакше. Хай Бог вас благословить. Так само і щирого серця вітаю, брат Вадим, і бажаю Божого благословіння, яке печалі не приносить, а збагачує у всіх видах служіння. Хай Бог буде з тобою. Дружина так само. Іришка, будь благословенна, хай Бог вам поможе. Татку, дякую Богу за вас і благословляю вас теж. Так. Сертифікат. Ви вручите? Ви поклали в руці, так? Так, вже вранці. А тут одне. Тут один сертифікат. Це пастор і ще є діяк. Для того, щоб можна було підтвердження, дивіться, Церква Божа, ці папери, які ми вручаємо їм, вони для людей. Перед Богом є духовна частина. Але, знаєте, є такі випадки, коли треба поїхати в госпіталь, там можуть спитати особливо тепер, хто ти є або що. Тому ми хочемо, щоб ці сертифікати були, брат Вадим, такі гарні. Я так дивлюся, що ще б попросив би мені виписали. Хай Бог благословить. Так, дякую. Так. Так, так само, брат Віталік, тобі цей сертифікат, хай Бог вас благословить. Я, звісно, ще хочу що сказати. А ну-ка, брат Дорил, відкрий мою сумку. Відкрий мою сумку, і там є такий інтересний кейс. Ну, дивіться, що є. Я знав, що у вас буде двоє. Ну, о, кейс такий, знаєш, як це сказати? Чехол такий. От. Да. І
вас двоє, я, звісно, один кейс приніс, ну так, зараз скажу як. Брат Вадим, ти будеш один з пасторів церкви. Я придбав, у вас такі теж є, може не такого якраз формату. Тут є кейс, і написано дуже красиві слова, і всередині я поставив пляшечку з ілеєм. І хотів би попросити, щоб коли будуть у вас такі питання, що значить, треба буде відвідати больних, то ти можеш взяти це ілей, який, я не пам'ятаю зараз хто, принесли нам з Ізраїля, дуже хороший запах має, бачите, там бутилочка така, будеш згадувати в ім'я Господа, хай Бог вас благословить. А брат Віталік, я принесу тобі кейс, коли тебе будуть рукоплати на пресвітера. Хай Бог благословить вас. Так що це не то, що я там не це, але, значить, ну, так робиться, що робити. Привикайте, молоді, до того. Хай Бог поможе. Шановні брати і сестри, я вам дуже дякую за ваше терпіння. Я обіцяю, що за декілька хвилин ми вже будемо іти з тарілками до смачних страв, які приготували наші повари. Але я хотів би ще прочитати одне побажання. Ми сьогодні слухали, як Микола Олександрович, тато брата Вадима, вітав його. Але сьогодні в мене в руках привітання від мами брата Віталіка. Мама сьогодні тут, а вона попросила мене, щоб я прочитав, так? Прочитав. Я хочу, щоб ми прослухали, ми зараз коротенько помолимось вже за їжу, але прослухайте. Привітання і побажання від мами брата Віталіка. Я дуже приємно вражена за вашу церкву. Дійсно, ви дуже гостеприємні, любовні. Я мала можливість декілька разів бути в вашій церкві. Я відчуваю, що я вдома. Дуже приємно. Відчуваю теплоту від усіх. Цей день буде пам'ятний для нашої сім'ї, родини. Мій син іде на служіння. Ми його благословляємо. Хай Бог постійно з ним і його сім'єю. Нехай керує його розумом і дає мудрість в усьому Бог. Нехай Бог прославиться через його життя. Хай Бог дасть йому відвагу і любов до людей і до церкви. Ми будемо продовжувати молитися за нього і сім'ю. Я дуже вдячна, пише мама Віталіка, Богу, що Віталік знайшов таку церкву, що ви прийняли його, що в нього є багато друзів, і він з любов'ю говорить про вас. Будьте благословені, мама Віталіка. Але я хотів би для вас, дорога мама Віталіка, сказати від всіх нас одне слово. Дякуємо. Дякуємо. Брати і сестри, дуже приємно, що ми мали сьогодні таке зібрання. Воно закінчується. І я хотів би запросити нас помолитися. Помолитися за їжу. І ми продовжуємо бути на цьому місці. Я вас дуже-дуже прошу, будь ласка, не розходьтесь, залишайтесь. Ми хочемо ще поспілкуватися. Нам дуже приємно, що ви сьогодні були, хочемо поспілкуватися разом з вами. Отож, я закликаю до молитви. Давайте помолимо, щоб Господь благословив другу частину, чи третю, мабуть, частину. І будемо ще мати їжу і спілкування. Боже наш, ми дякуємо тобі за те, що ти так благословляєш нас. Господи, ми дякуємо тобі за те, що ми мали таке благословенне зібрання. Ми дякуємо за те, що в церкві нашій бачимо твою роботу.
Господи, слава Тобі. Я прошу, благослови нас надалі, наше спілкування. Благослови їжу, яка буде нам предоставлена. Господи, нехай друга частина буде також благословена. Прибудь з нами, Тобі слава, повіки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа зі всіма нами. Амінь. Брати служить.